Доброго вечора. У прямому ефірі «Свобода слова». Я Андрій Куликов. На сході України з новою силою спалахнули бої. Найзапекліші бойові дії ведуться у районі Донецького аеропорту. Україна готова негайно скликати засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі і зустріч у нормандському форматі, заявляє президент Порошенко. У російському МЗС заявляють, що Володимир Путін направив Петру Порошенку послання про відновлення режиму тиші, але український президент начебто на те послання не відповів. З'явилася інформація про можливе вторгнення російських військ до України. Президент України підписав закон про часткову мобілізацію. У Раді ЄС сьогодні після тривалих і глибоких дебатів міністрів закордонних справ щодо воєнно-політичного конфлікту в Україні було скасовано підсумкову прес-конференцію. Глядачі у студії «Свободи слова» поділилися за відповіддю на запитання, чи є загроза повномасштабної війни з Росією. 82% глядачів у студії вважають, така загроза є. Це буде червона крива. 18% вважають, немає. Це буде синя крива. Активно працюйте з вашими пультами, пані та панове. І таке саме запитання ми ставимо тим, хто дивиться нашу програму у режимі онлайн на сайті свобода.ictv.ua. Результати цього опитування оголосимо наприкінці ефіру. А я запрошую до центрального мікрофона Юрія Бирюкова, радника президента України і керівника волонтерського руху «Крила Фенікса». Пане Бирюков, ви буквально 6 годин тому повернулися із лінії фронту. Чому саме Донецький аеропорт став об'єктом найпотужнішого штурму з боку незаконних збройних формувань? І також є інформація, що у атаках беруть участь ударні російські частини спецпризначення. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, по участию там элитных штурмовых групп российского спецназа, так они там постоянно были. Это не первый раз, когда они там фиксировались. Но весь трагизм, комизм, я не знаю, каким словом назвать эту ситуацию, они же никогда не признают, что они там были. Это каждый раз добровольцы, отпускники, заблудившиеся, кто угодно, только не представители вооруженных сил Российской Федерации. Я уже не понимаю, почему они так собственную армию, в общем-то, презирают и так над ней издеваются. Там самые горячие бои, ну не только там, у нас в принципе все это время перемирия было три точки активные. Это Счастье, Дебальцевский плацдарм и Донецкий аэропорт. Донецкий аэропорт для них кость в горле, потому что он находится вплотную к самому городу Донецку по сути своей. И, в общем-то, точка удобная для всевозможнейших маневров, если у нашей армии появятся подобные планы. Поэтому вот они и первое время атаковали. А потом, на мой взгляд, это уже стало для них делом принципа взять аэропорт под контроль, потому что 8 месяцев, уже 9 месяцев практически, наша армия, в общем-то, небольшая группировка, этот объект совершенно спокойно удерживает. Ну, совершенно спокойно, гибнут парни, это всегда тяжело признавать, осознавать и принимать. Но, тем не менее, потери с той стороны зачастую в десятки, а иногда доходило и в сотни раз больше. То есть даже по данным по вчерашнему дню у нас соотношение потерь 1:50. Но на самом деле во время войны каждая сторона имеет тенденцию преуменьшать свои и преувеличивать потери противника. Что скажете на это? Ну, наши данные базируются в основном на данные разведки по больницам, моргам города Донецка. А по поводу наших потерь, вот я часто слышу упреки в том, что вроде бы Министерство обороны, правительство пытается преуменьшить данные по потерям. Мне сложно судить по данным по добровольческим, неформальным, не легализованным пока что еще батальонам, потому что там действительно у нас нет данных по их личному составу, и, соответственно, данных по их потерям действительно крайне сложно фиксировать. Но данные по потерям личного состава вооруженных сил Украины, ну, я расхождений не встречал ни разу за 9 месяцев, в общем-то, плотной работы с нашей армией.
Бывают несовпадения, потому что кого-то еще не объявили погибшим, а обозначили как пропавший без вести. И до тех пор, пока либо суд не установил, либо четко не идентифицировано тело, ну нельзя человека объявлять погибшим. На моей собственной практике был боец, которого объявили пропавшим без вести, уже собирались объявлять погибшим, а он через 5 месяцев появился, потому что был в плену. О добровольческих батальонах. Вы в своем Фейсбуке сообщили, что они не пошли с 93-й бригадой на помощь в терминал, и что это должно стать предметом официального расследования. Такое расследование уже началось? Потом вечером написал, что это было на самом деле не более чем недоразумение, вызванное неким человеком, который заявлял, что он представитель батальона «Днепр-1», не будучи таковым. Мы совершенно спокойно пообщались с Юрой Березой, и, в общем-то, обе стороны признали, что это был не более чем инцидент и недоразумение. Как тогда вы проверяете информацию, которую Происходило на моих глазах. Мне не надо было ее проверять или не проверять. В присутствии, в общем-то, в достаточно высоких чинов регулярной армии был приведен человек, который претендовал на звание официального представителя «Днепр-1». Я, в общем-то, документы у генералов там не спрашивал, поэтому и у этого человека документы не спросил. Но оказалось, что он был не совсем тем, за кого он себя выдавал. Премьер-министр Арсений Яценюк сегодня заявил, что живая сила и техника российской армии уже введены на территорию Украины. И по данным украинской разведки, речь идет о 2 батальонно-тактических группах. Где они могут быть в первую очередь использованы, по вашим сведениям? Арсений Петрович, наверное, подзабыл о том, что РНБО уже приблизительно озвучила, что у нас порядка 7500 военнослужащих Российской Федерации на нашей территории находится. Поэтому, Речь идет о дополнительном. Еще зашло 700 человек. Это 2 батальонно-тактические группировки. Я напомню, что у нас первые 5 батальонно-тактических группировок Российской Федерации зашли где-то в середине августа месяца. Иван Якубець, Центр дослідження армії, конверсії та роззброєння. Я бы хотел вас спросить следующий вопрос. Боевыми действиями просочилась информация, руководит начальник генерального штаба. Угу. Я слышал такое. Да. Вы наблюдали, там находились, роль, собственно говоря, начальника, военачальника такого уровня в управлении военными действиями по защите этого аэродрома? Нет, я, в общем-то, наблюдал, что защита аэродрома занимается комбриг 81-й аэромобильной бригады в присутствии начальника сил АТО генерала Попко. А, да, Виктор Николаевич Муженко приезжал позавчера, час был, они провели совещание, после этого он улетел. Володимир Фесенко, Центр прикладных политических досліджень «Пента». У меня такой вопрос, связанный с сегодняшней очень такой драматичной информацией. Обрушилось перекрытие в аэропорту, естественно, там много раненых, и, я так понимаю, существенно осложняются условия для обороны. Вот по вашим оценкам и ощущениям, может быть, даже, какой дальше может быть тактика? Есть ли смысл оборонять аэропорт дальше, если возникла такая ситуация? Либо все-таки оборона будет продолжаться, но при этом будет изменена тактика действий? Я понимаю, что тут вопрос деликатный, но вот ваши просто ощущения. Контрвопрос. Есть смысл в случае, упаси Боже, полномасштабной войны защищать Киев? Донецкий аэропорт – это точно такая же территория Украины. Нет, речь не об этом. Я имею в виду, когда нет самой, скажем так, инфраструктуры укрепления, когда сам аэропорт разрушен, там просто обороняться будет гораздо сложнее. Я как человек, не очень люблю об этом вспоминать, не самое приятное воспоминание, но как человек, который дважды был на ротациях в Донецком аэропорту, могу вам рассказать страшную тайну. Там никогда не было инфраструктуры для обороны. Там всегда было очень сложно оборонять этот объект. То, что сегодня произошло, во-первых, это результат 5 суток практически непрерывного обстрела здания терминала со стороны сепаратистов, причем там калибр разный по звукам и по донесениям встречался. А второе, это над помещениями, где были сосредоточены наши бойцы, сепаратисты заложили взрывчатку и ее подорвали. И да, к сожалению, там очень много раненых, очень много. Ранения в основном травматического характера, потому что на них обрушилось бетон перекрытия.
Я писал себе в Фейсбуке, у меня есть осторожная надежда на то, что в ближайшее время, я тут не могу озвучивать это минуты, часы или дни, но ситуация радикально изменится в лучшую сторону. Вы написали там, что движется мощная поддержка, насколько я помню. Петро Шуклинов, интернет-выдание «Лига нет». Юрий, скажите, пожалуйста, ну, вопрос, наверное, логичнее было бы задать кому-то из Генштаба, но здесь, к сожалению, никого из них нету. Поэтому вопрос такой, есть ли понимание, какова стратегическая цель тех действий, которые сейчас происходят по всей линии разграничения? Что конкретно Россия может хотеть и что она делает? Нельзя сказать, что это полноценное наступление, потому что нет достаточных сил, чтобы закрепиться. Ну, у них нет сил для этого. Да, нет сил, чтобы закрепиться. Тогда какие цели? Что это? Что сейчас происходит? Что хочет Российская Федерация и ее правительство, я честно ответить не могу, потому что я с ними ни разу не общался. Что хотим мы, в принципе, озвучено. У нас-то неофициально называется принуждение все-таки к соблюдению Минских соглашений. Речь не идет о том, что мы сами их нарушили и перешли в атаку. Мы хотим, чтобы эти Минские соглашения наконец-то выполнялись. Поскольку словами мы их не смогли уговорить, мы решили прибегнуть к более весомым аргументам. Там калибры очень серьезно используются. Володимир Горбач, Институт Євроатлантичного співробітництва. Юрію, сьогодні президент Порошенко підписав закон про затвердження його ж указу щодо чергової хвилі мобілізації. І ви як людина, яка часто буває на передовій, як ви думаєте, це ті люди, які там зараз воюють, вони чекають, звісно, ротації, чекають заміни. Ця мобілізація потрібна для того, щоб змінити їх, бо вони вже рік практично воюють. Яка ваша думка, яка частина цих людей залишиться добровільно воювати, продовжувати далі, яка піде на ротацію? Ну і, можливо, скажіть щось про те, що ви як очевидець цих подій думаєте про це? Мені сложно говорити за всі вооружені сили України. Так традиційно сложилось, что я большую часть времени провожу с десантными бригадами, и вот по разговорам с десантниками, вот в том числе мобилизованными, очень большое количество мобилизованных хотят остаться и воевать до победы. Ну, тут этот десант просто вот сам по себе. Мобилизация нам нужна для того, чтобы в первую очередь, да, наконец-то провести полномасштабную ротацию и отпустить домой людей, которые физически, психологически уже истощены. Год вот этого ужаса – это тяжелая ноша. А во-вторых, нам нужно понимать, что у нас Российская Федерация, она ж, даже если мы, ну, очень условно, завтра победим, восстановим территориальную целостность, подпишем там все мировые соглашения, она же никуда не денется. У нас вдоль нашей границы враждебная страна, которая, в общем-то, объективно уже показала свои враждебные намерения. Несмотря на то, что она это вечно завуалирует очень хорошими словами, такими красивыми. Поэтому нам нужно готовить постоянно сейчас людей, которые знают, как пользоваться оружием, для того, чтобы защищать нашу страну. Олег Саакян, Единый координационный центр Донбасс. Добрый вечер. Хотел задать такой вопрос. Ну, достаточно больной сейчас, связанный тоже с мобилизацией, но, наверное, с чуть-чуть взглядом вперед. После мобилизации и проведенной ротации часть военных все-таки вернется домой. И очень остро стоит вопрос не столько даже их лечения, сколько психологической реабилитации. Не знаете ли, сейчас разрабатываются такие системы? Вообще государство готово ли принять такое количество военных на психологическую реабилитацию? Или снова придется нам всем дружно, волонтерам? Боюсь, что нет. Как волонтер, знаю, что волонтеры это разрабатывают. Как к этому относится, готовится ли к этому государство, просто не знаю. Возможно, да, но не знаю реально просто. Спасибо. Я дякую Юрію Бирюкову, раднику президента України і голові фонду «Крила Фенікса». Запрошую до центрального мікрофона Дмитра Кулебу, посла з особливих доручень Міністерства закордонних справ України.
Пане Кулеба, згідно заяви Міністерства закордонних справ Росії, президент Російської Федерації Володимир Путін направив президенту України послання про необхідність виконання сторонами конфлікту так званого режиму тиші і дотримання домовленості про відвід важкої артилерії від лінії зіткнення. Відповіді на послання, стверджують росіяни, досі немає. Чому Україна не відгукнулася на мирну ініціативу Росії? Адже влада України звинувачують в тому, що вона прагне спровокувати Росію на повномасштабну агресію, щоб спровокувати, відповідно, жорсткіші санкції Заходу проти Росії. Знаєте, я сьогоднішній ранок почав саме з цього запитання. Мені його поставили з Лондону журналісти BBC. І завершує цей день, судячи з усього, теж цим запитанням. Це свідчить про те, що дипломатичний маневр або дипломатичний трюк Кремля, він вдався. А трюк полягає в дуже простому. Цей лист був направлений минулого року. Там немає ніяких детальних пропозицій про врегулювання, про якісь нові шляхи. Там просто написано, що президент Путін готовий надати, готовий сприяти відведенню сторін від лінії розмежування. Відведення зброї важкої. Але проблема в тому, що, знаєте, це як на масло покласти масло. Тому що в нас вже були мінські домовленості, в нас були розроблений графік заходів, під яким російська сторона спочатку підписалася, а потім відкликала свій підпис, і почала грати в свою гру. І от тепер давайте складемо докупи. А ще на той момент, якщо ви пригадаєте, лінії розмежування як такої, вона вже була порушена. Тому що терористи почали рухатись вперед і захоплювати території. Ми сьогодні підрахували, що 550 квадратних кілометрів української землі додатково загарбали терористи з 19 вересня минулого року. Тобто вони просто захоплювали, користалися нашим терпінням і нашою відданістю мирним домовленостям. Чому, на вашу думку, українська офіційна влада постійно спростовувала твердження про те, що терористи захоплюють нові території? Вони рухались вперед і займали ті лінії, які вони не мали права займати, це очевидно. Але трюк так тут... чому Україна це заперечувала? Для того, щоб мати кращий образ у світі, чи для підтримання бойового духу всередині? Ні, ну там не настільки драматично, це не були наступальні дії. Там є території, наприклад, де відведені сторони, і вони, ну не те, що вони мають нейтральний статус, але там не було нікого. І не рухались вперед. Ми пам'ятаємо пояснення Володимира Путіна, яке він зробив публічно, що терористи відмовляються звідти йти, бо там начебто їх сім'ї, діти, і вони не можуть їх залишити. Але що стосується цього листа? І от ми про цей лист нічого не чуємо. Тиша і спокій. І тут раптом, коли починається чергова масована атака на Донецький аеропорт, і ми всі прекрасно розуміємо, що вона повністю контролюється з Російською Федерацією, інспірована нею, з'являється образ Володимира Путіна, миротворця. Абсолютно це дипломатична комбінація, яка мала свій певний ефект. Ми вчора детально роз'яснили міжнародному співтовариству і не лише шляхом офіційної заяви, але й проведенням конкретних телефонних розмов, переговорів, працювали по всім інформаційним каналам, що відбувалося, який контекст і як Росія намагається дезорієнтувати зараз світ. Тому що зараз відбувається епічна битва дійсно за Донецький аеропорт, а на дипломатичному фронті теж іде свій бій. І це якраз бій, мета його полягає в тому, щоб запобігти дезінформуванню світу з боку Російської Федерації. Тому що дійсно вони зараз намагаються виглянути, створити образ миротворця і зіграти свою класичну роль. Сьогодні у Раді Європи відбулися, за їхнім же формулюванням, тривалі і глибокі дебати в українському питанні на рівні міністрів закордонних справ ЄС. І високий представник Євросоюзу з питань міжнародної та безпекової політики Федеріка Могеріні скасувала свою прес-конференцію підсумкову. Міністри мали дійти консенсусу щодо політики відносно Росії, а його наразі, очевидно, не існувало. Зокрема, Могеріні, за повідомленнями, запропонувала колегам подумати над поступовим відновленням відносин Євросоюзу з Росією. Окрім того, практично зникла ймовірність того, що Євросоюз визнає так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Отже, Росія свого домоглася, і економічна доцільність для Євросоюзу виявилася важливішою, ніж захист України.
Ні, цього сьогодні не відбулося. Ми маємо коментарі міністрів закордонних справ, держав-членів ЄС, які вийшли з зали засідань і констатували, що питання зняття чи послаблення санкцій проти Російської Федерації не обговорювалося. Те, що Європі потрібна нова стратегія відносин з Росією, розуміння, куди вони рухаються, це очевидно і для нас, і ми працюємо над тим, щоб ця стратегія враховувала український інтерес, тому що в цій ситуації український інтерес – це і є європейський інтерес. Це ж не конфлікт в Україні, це конфлікт в Європі, в регіоні, де Європейський Союз несе величезну відповідальність за підтримання миру та безпеки. Тому негативно оцінювати це засідання я не став. Це відбувся таким, то перший раунд їх переговорів про те, якими мають бути відносини з Росією. Дискусія була складною, очевидно, у кожної країни є свої інтереси, і вона намагається захистити їх за рахунок інтересів інших країн. Але поки що спільні інтереси ЄС перемагають. Що стосується терористів, визнання з терористичними організаціями. ЄС – це структура, побудована на правилах і процедурах. Коли нам, звичайно, дуже хочеться, щоб ці процедури були дуже швидкими, але, на жаль, це не так. Тому потрібно просто чітко зараз йти по законодавству європейському і виконувати всі процедурні кроки для того, щоб таке визнання не дійшло. Я хочу просто навести простий приклад, що, наприклад, минулого року суд Європейського Союзу присудив виключити Хамас зі списку терористичних організацій. Не тому, що Хамас не є терористом, а тому, що під час включення його до цього списку були порушені правила та процедури ЄС. Щоб такого не відбулося, нам потрібно працювати. Ми цю роботу ведемо і нас чують. А який може бути найголовніший практичний наслідок, якщо все ж таки ЛНР, ДНР визнають терористичними організаціями? Що від цього зміниться? Включається в цілий пакет юридичних міжнародних норм, норм міжнародного права, пов'язаних з боротьбою з тероризмом, в тому числі з фінансуванням тероризму, з спонсорами тероризму. Тому це матиме більш ніж вагоме правове значення. І є політичне значення. Тобто, якщо вже Європейський Союз визнає ці організації терористичними, то це буде надзвичайно потужний імпульс для формування необхідного сприйняття цих інституцій, цих організацій загалом в світі. Ясно. Денис Попович, інтернет-видання «Апостроф». Да, от вопрос такой. Вчера вечером наблюдалась такая переписка между МИДами РФ и Украины. МИД РФ заявил то, что вы сказали, что значит, было предложено еще 15 января мирные планы. Да. МИД Украины ответил, что готовы предложить план отведения войск. Вот сейчас вот можно сказать, что вот принуждение к переговорам, о которых господин Бирюков заявил, оно сейчас работает? Они как вот сейчас как-то отвлекаются вот на наши действия? Ну, сьогодні вже російський МЗС нам відповів, вкотре звинуватив нас у зовнішньополітичній риториці, що особливо якби, цікаво з точки зору того, що якраз вони це люблять робити. Я б не сказав, що ми зараз бачимо конкретну готовність вже МІД РФ, МЗС російського, до необхідних кроків. Але ми також розуміємо, що рішення не ухвалює Сергій Вікторович Лавров. Тобто він професійно захищає ту політику, яку визначає Володимир Путін. І я в цьому більше покладаюся на ту роботу, яку зараз буде проводити президент України, вже проводить зі світовими лідерами, яка буде проведена в Давосі. І я переконаний, що після цього успішні дії нашої армії і успішна дипломатія дадуть кумулятивний такий ефект. І ця операція, як було сказано, примушення до виконання мінських домовленостей, вона буде успішною. Василь Самохвалов, агентство Plus One Day. Вопрос такой, ми говорили о дипломатическом фронті. Все-таки нет однозначного восприятия в обществе о том, что мы войну на этом фронте выигрываем. И комментарии на новостных порталах касательно заявления Могерини и комментарии касательно принятия статуса террористических организаций ДНР и ЛНР, они все-таки в обществе воспринимаются как некие поражения. Возможно, это является следствием того, что власть де-факто первые полгода своего действия там не удивляла международному направлению должного внимания, не назначала послов и включила достаточно поздно в эту борьбу. Скажите, каким образом можно восприятие успешности нашей борьбы на дипломатическом фронте поменять? В частности, что вы собираетесь сделать? Ну, может, даже на конкретных примерах, там, по Савченко или еще по каким-то вещам. Я погоджуюсь, что у нас действительно в суспільстві є
невдоволення, але я при цьому вимушений констатувати, що у нас в суспільстві з усіх питань є невдоволення. За що не візьмешся, у нас так погано, робиш по-інакше, все одно погано. І це стосується військових, справ і політичних. Чому ми не програємо на дипломатичному фронті? Тому що світ залишається з нами. І Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і багато інших країн. Що ще потрібно? Ситуація, чи просто європейцям, наприклад, дотримуватися цієї єдиної позиції щодо Росії? Абсолютно непросто. Більше того, це безпрецедентно, що вони, в принципі, домовилися підтримувати санкції. Згадайте газові війни. Європейці не могли виробити єдину енергетичну політику стосовно Росії. Не могли, хоча стосувалося, здавалося б, теж життєво важливого питання. Кожен займався своєю справою. Тут безпрецедентно вперше, завдяки нашим зусиллям, завдяки тому, що ми пояснили, змогли зробити так, щоб наші партнери сприймали цю проблему як свою власну безпекову проблему, ми забезпечимо цю єдність. Те, що там є дискусії, абсолютно, ну, вони, звичайно, вони будуть постійно дискутувати. Але цінність, цілісність Європи зараз, вона поза сумнівом. І ще один момент зовнішньополітичний. Ми певний час, скажімо так, в суспільстві нас кипкували, жартували, в тому числі грубо, над Ангелою Меркель, над канцлером німецьким. Але насправді треба віддати належне, що саме Ангела Меркель є надзвичайно чітким і послідовним європейським політиком, який виступає за врегулювання цієї ситуації, кризи в Україні, в європейських інтересах. А тут зараз це наші спільні інтереси. І наявність такого потужного політичного лідера і той діалог прямий, який вона має з президентом Порошенком, і наш міністр Клімкін, який чудово знає Німеччину і всі внутрішні там маневри, які відбуваються політичні, це якраз додає нам впевненості в тому, що ми будемо і надалі працювати ефективно. Олександр Посховер, інтернет-видання «Нове время». Ну, практически Василий перехватил мой вопрос, потому что в самом деле ощущение, что МЗС работает как структура, которая реагирует на действия МЗС России. То есть мы в основном только реагируем, как это свои инициативы незаметно. Поэтому хотел спросить у вас, так сказать, корреспондируя то, что вот говорил Юрий до вас, что в мире есть только некое представление о том, что в Украине воюет российская армия. Россия это не признает. Другие страны знают это исключительно из вот наших таких сообщений. Скажите, насколько вот вы работаете вот с тем, чтобы предоставить миру факты, подтверждающие, что это не внутренняя война, что это внешняя агрессия? Чем вы обладаете и ну, таким фактажом? И на самом деле вы считаете это важным, довести миру, что это в действительности внешняя агрессия, а не внутренние процессы? Ну, я вам хочу подякувати за те, що ви визнали, що за кордоном знають про те, що Росія залучена завдяки нашим повідомленням. Це приємно. Ми дійсно працюємо, у нас є два канали інформації, два канали ведення інформаційної роботи. Перший – це публічна робота. Ми працюємо з іноземними журналістами, ми забезпечуємо доступ матеріалів про те, що відбувається в Україні до них. І тут я хочу відзначити роль того волонтерського руху, тому що от як у нас армію рятують волонтери, у нас так само в інформаційному просторі є потужні волонтерські команди, без яких держава не була б ефективною, і я можу це визнати офіційно як представник держави, не була б ефективною в міжнародному інформаційному просторі. Тут ми працюємо спільно. Але є ще інший канал комунікації, і це теж інформаційна війна. Це хто перший донесе правильну інформацію на офіційному рівні, по офіційним каналам, по каналам розвідки. І, на жаль, я не можу розказувати так би, тут всі подробиці, але повірте мені, що було проведено декілька інформаційних операцій, скажімо так, офіційного характеру, коли нам вдалося якраз запобігти тим інформаційним маневром, до яких готувалася Росія. Зокрема, єдине, що можу сказати, що от в Мілані під час зустрічі така комбінація інформаційна була проведена. Я хочу запевнити і вас, і телеглядачів, що ця робота ведеться. І подивіться, в принципі, наш наратив, наші сигнали зараз домінують. Звичайно, нам не подобається, коли з'являється стаття в «Нью-Йорк Таймс» про використання фосфорної зброї, чи колись хтось фіксує якісь неподобства, які вчиняються там з українського боку в цьому конфлікті. Але це інформаційний світ. Ми не можемо заблокувати. Ми можемо лише надавати ту інформацію, яка переконує і іноземного глядача, і слухача в тому, що відбувається. І ця інформація правдива. Що стосується реагування на росіян, от повірте, ми взагалі з задоволенням на них взагалі не реагували.
От. Але просто проблема в тому, що кожна їх нова заява сповнена такою кількістю маніпуляцій, брехні і викривлень, що ми вимушені серед ночі теж сидіти і писати відповіді, щоб дати об'єктивну інформацію світові. Тому проактивна і реактивна робота, вони ведуться. Це безперечно. Так, ви тут на самому початку згадали, що вас запитували журналісти BBC. Я вам наведу такий приклад. Нещодавно мені телефонували журналісти з BBC і запитували, а де їм взяти відеодокази того, що на території України є російська військова техніка. Чому вони телефонували мені, а не у відповідну службу Міністерства закордонних справ? Ну, мені теж вони телефонують, нам теж надходять і дзвінки, і запити. Я вам більше скажу, і волонтерські організації, в Український кризовий медіа-центр надходять такі запити. Я от думаю, що тут чим більше нас буде залучених до цього процесу, тим краще. Буквально сьогодні ми займалися тим, що візуалізували інформацію російської про російську присутність, в тому числі про відомий там шеврон морської піхоти, який з'явився в ефірі російського телебачення, і по своїм каналам розганяли і привертали увагу. Я сьогодні провів 3 зустрічі з іноземними журналістами в Києві, де Off Records теж роз'яснював і розказував ті деталі, які відомі мені, але які вони не мають в публічному просторі. Так це розробив тільки я, а в мене є ще колеги, які теж ведуть відповідну роботу. Ми були б щасливі, якби ми могли звільнити всіх від цієї роботи і все зосередити на собі. Але повірте, що ми працюємо максимально напружено і вдячні за кожне те паралельне зусилля, яке в цьому напрямку докладають інші українці. Борислав Береза, народний депутат, позафракційний. Добрий вечір. На следующей неделе, в понедельник, начинается очередная сессия парламентской ассамблеи Совета Европы. Вы в курсе об этом. И украинская делегация отправляется туда в полном составе. Одной из главных целей, которую мы ставим для себя, это предотвратить возвращение в парламентскую ассамблею российской делегации. Однако эта задача крайне сложна и практически доведена до невозможного. Причина – очень слабая позиция МИДа Украины. Дело в том, что на сегодняшний день, вы знаете не хуже меня, россияне ведут активную работу по лоббизму своей позиции среди западных стран. Однако же наши партнеры в Европе говорят о том, что мы не видим от вас, от украинцев, я говорю как от них к нам, от вас, от украинцев, достаточно явных доказательств военной агрессии России, присутствия российских войск, нарушения России как Россия как участник конфликта, нарушение ею Минских соглашений и так далее. Это говорит о том, что Министерство иностранных дел действительно не дорабатывает, потому что об этом говорят дипломаты западные, а также говорит о том, что послы, находящиеся в этих странах, не ведут разъяснительную работу и не коммуницируют со СМИ. Скажите, пожалуйста, в ближайшее время увидим ли мы действенную работу послов, увидим ли мы изменения внешней информационной политики Украины, и увидим ли мы, что то пространство, которое на 100% занято информацией Российской Федерации об Украине, будет занято украинской информацией про нашу страну? Ответ Дмитра Кулеби после нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи є загроза повномасштабної війни з Росією. 82% глядачів у студії вважають, така загроза є, це червона крива. 18% вважають, немає, це синя крива. До нас приєднався народний депутат із фракції «Народний фронт» Антон Геращенко, а при центральному мікрофоні Дмитро Кулеба, надзвичайний і повноважний посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Він відповідає на запитання. Я дякую вам за запитання. Я з вашого з кінця почну. Ви про 100% спитали. Ну, природа інформаційного простору, інформаційної війни така, що на кожен продукт знайдеться свій покупець. Тому ані зараз 100% російська інформація не домінує, і ніколи українська інформація 100% домінувати не буде. Що стосується парламентської асамблеї Ради Європи? Ну, дивно, що МЗС винне, що в парламентській асамблеї є якась нерозуміння ситуації, тому що це якраз пряма відповідальність парламентської дипломатії. Там депутати спілкуються з депутатами і наводять відповідно роз'яснювальну роботу, факти і докази. І я бачив список нашої делегації парламентської асамблеї. Це дійсно сильна команда, сильний загін бойовий. Я переконаний, що завдяки зусиллям вашої команди там інформування депутатів Європарламенту,
Парламентської асамблеї Ради Європи, суттєво покращиться. Водночас потрібно врахувати, я мав певний досвід роботи з цими людьми, що вони незалежні люди, у них у кожного є свій інтерес, і контакти, спілкування, і на їхню позицію дуже часто впливають їхні старовинні зв'язки з різними державами, в тому числі з Російською Федерацією. Тому об'єктивного бачення такого немає. В Європі абсолютно домінує позиція і думка про те, що Росія чиняє агресію проти України. Ми бачимо відображення цієї тези навіть в офіційних документах Європейського парламенту, в політичній риториці тієї ж Ангели Меркель, Девіда Кемерона та інших лідерів. Але давайте будемо відверті. Той, хто хоче бачити у ведмеді цього, господі, верблюда, той бачитиме завжди верблюда. Навіть якщо ви доведете, що це ведмідь. Так само і ситуація. По послам. Ну, я не буду кривити душею. Дійсно, звичайно, ми увійшли в цей конфлікт з дипломатичним, скажімо, представництвом, яке потребувало покращення, скажу так. Але подивіться на останні призначення послів. Посол у Франції Олег Шамшур, високопрофесійна людина, до якого немає запитань. Посол в Німеччину Андрій Мельник, теж молода людина нової формації. І так можна наводити інші приклади. Посол в Австрії Олександр Щерба. У нас зараз до дипломатів, до людей, які призначають послами, дві основні вимоги. Це, окрім професійної переговорницької, дипломатичної харизми і якостей, це ще й комунікаційні якості. Тобто, щоб людина була комунікатором. Тому що посол сьогодні – це не людина, яка ходить по кабінетам і тихенько роздає інформацію, хоча це теж важливо, і показує тут, дивіться. Це людина, яка здатна в публічному просторі працювати. І спитайте зараз Німеччину, Францію або Австрію – це ключові європейські країни, і нові призначення послів теж будуть. Я думаю, що на краще там змінюється ситуація. Я думаю, що от у нас зараз той момент, коли ми спільно, і парламент, і виконавча влада, можемо ефективно досягати цілей. Тому що цілі у нас спільні. І бажання змінити ситуацію на краще у нас теж спільне. Володимир Горбач. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що оцінювати роботу дипломатів дуже важко, бо тут немає якихось таких там критеріїв. Наприклад, оцінювати роботу військових, набагато простіше. Я не кажу, що там вона легша там, чи складніша. Але, от, наприклад, доля мінських домовленостей. Коли ми входили в цей процес, ми сприймали, що це нав'язані нам умови, що вони більше вигідні Росії. Путін говорив, що це він теж автор цих всіх умов. І це виглядало так, що Україну змушують до мінських домовленостей. Зараз ситуація змінилася повністю на протилежну, і ми, і весь інший світ змушує Російську Федерацію виконувати ті мінські домовленості, які нібито вони самі ж і запропонували, і протискали. Змінились обставини, змінилось, так би мовити, те, що здавалося поразкою дипломатів, зараз можна трактувати вже як щось вигідне для України, як мету, яку ми хочемо досягнути. І от в зв'язку з цим, з долею мінських домовленостей, я хотів би запитати вас про наступне. Вчора міністр закордонних справ України Клімкін, мабуть, вперше озвучив ту інформацію, що російська сторона не хоче виконувати мінські домовленості, бо хоче їх змінити, хоче внести зміни до мінського протоколу, меморандуму, інших документів, можливо. Що про це відомо? Які саме зміни вони хочуть внести в ці мінські домовленості? Що вони нав'язують тепер вже по-новому Україні і іншим партнерам по різних переговорних форматах? Що за цим стоїть? І яка доля в зв'язку з цим, подальша доля зустрічі в Астані? Чи вона назавжди відкладена? Чи все-таки, можливо, десь колись якось відбудеться? Знаєте, от в усьому цьому конфлікті є дві найпростіші мішені для атаки. І перша мішень – це мінські домовленості, а друга мішень – це ОБСЄ. Тут кожен, хто забажає, може критично щодо них висловитися. Я дуже радий, що ви надали такий екскурс в історію цього питання, тому що дійсно, дивіться, коли починалися мінські домовленості, всі казали, це вам нав'язав Путін. Окей. Тепер дійсно ми бачимо, що Російська Федерація не виконує мінські домовленості і не хоче їх з однієї простої причини, тому що це мінські домовленості – це алгоритм дій. І другий пункт неможливий без першого. А перший пункт – припинення вогню.
Якби Російська Федерація хотіла припинити вогонь, ми вже це побачили. Ми пішли далі по врегулюванню пункт за пунктом. І там були можливі розв'язки, якісь компроміси і пошук. Навіть перший пункт залишається невиконаним. І тепер всі кажуть, а, ну тепер дійсно Путін намагається зруйнувати. Тобто, значить, у Путіна погана дипломатія, раз він сам собі нав'язав те, що зараз намагається зруйнувати. У нас, на жаль, апокаліптичне мислення таке домінує завжди, що ми нещасні, погані, нам все нав'язують, і ми ні на що не здатні самі. Мінські домовленості були принципово важливі, тому що давайте перше згадаємо, за яких обставин вони були укладені після всіх відомих трагічних подій. А по-друге, це перша рамка, перші зобов'язання, перед якими підписалася Російська Федерація. І зберегти її підпис вона взяла зобов'язання. Коли Володимир Путін виходить і каже, так ми ж віддані Мінським домовленостям, коли Лавров підписує чергову декларацію міністрів, де написано відданість Мінським домовленостям, і всі знають, що Росія їх не виконує, хіба це не козир в нашій грі? Чим би ми, скажімо, аргументовано критикували і виставляли претензії Російській Федерації, якби вона не взяла взагалі жодних зобов'язань на себе? Те, що сказав міністр Клімкін в інтерв'ю виданню «Київпост», дійсно, у нас є розуміння того, що одна з цілей, які переслідує Російська Федерація зараз своєю, скажімо, атакувальною позицією на Сході, якраз полягає в тому, щоб показати, що Мінські домовленості не відбулися, що вони не потрібні, тому що вони не можуть бути дієвими. І наше завдання, якраз абсолютно право, нам не вигадувати велосипед, не змінювати, не сказати, окей, тоді ми відкладаємо Мінські домовленості в бік, давайте щось новеньке придумаємо. Ми впевнені, що щось новеньке буде краще, ніж Мінські домовленості. От я особисто в цьому не певен, наприклад. Тому нам потрібно зараз зберігати Мінські домовленості, і це, власне, позиція президента, яку він сьогодні озвучив, що він готовий до будь-яких мирних ініціатив. Власне, ми завжди наполягали саме на мирному вирішенні, якщо будуть дотримуватися Мінські домовленості. І це позиція всього світу. Власне, цинізм ситуації в тому, що це є офіційна позиція Росії, але на практиці вона поводиться абсолютно протилежним чином. Я дякую Дмитру Кулебі, послу з надзвичайних доручень Міністерства закордонних справ. Запрошую до центрального мікрофона Борислава Березу, народного депутата позафракційного. Пане Березе, сьогодні військово-політичний рух «Правий сектор» провів акцію, присвячену початку за формулюванням активних дій на вулиці Грушевського минулої зими. Акція відбувалася з коктейлями Молотова, тоді, ми пам'ятаємо, були запалені шини і так далі. За словами речника «Правого сектора», це нагадування про ту зброю, яку мали учасники протестів рік тому. А також попередження для нинішньої влади, яка, цитую, «має діяти лише в інтересах українського народу». Зараз «Правий сектор» має навіть більше зброї, ніж тоді, бо його формування беруть участь у бойових діях у зоні антитерористичної операції. Ми знаємо, що ви вже не є речником «Правого сектору», але довший час були з ними безпосередньо. Як ви вважаєте, погрози на адресу влади ведуть до дальшої дестабілізації в Україні чи до згуртування у такий тяжкий час? Спасибо за вопрос. Я всегда говорил о том, что правый сектор – это явный срез общества. Там присутствуют представители практически, которые есть во всех слоях украинского общества. Дело в том, что есть как ястребы войны, так и голуби мира. И те, кто проводили эту акцию, хотели донести, видимо, какую-то свою информацию. Поэтому кто побеждает на данный этап, какие цели он преследует или что он хотел донести, вам, наверное, следует задать этот вопрос – задать вопрос представителям правого сектора. Однако я не думаю, что воспринимать эту акцию как попытка раскачивания ситуации, ее не стоит так воспринимать. Ее стоит воспринимать, пожалуй, как позицию, которую определенные представители правого сектора показывают по отношению к ситуации в Украине сейчас. Ни больше, ни меньше. Сегодня уже шла речь о добровольческих батальонах, а от правого сектора воюет целый добровольческий украинский корпус. Какова сейчас, на ваш взгляд, ну, по вашим сведениям, юридическая оформленность этих добровольческих батальонов и что нужно сделать в этом плане?
Мне очень понравилось, что с самого начала заметили о том, что я не имею уже отношения к правому сектору, но по-прежнему являюсь, видимо, единственным источником вашей информированности о правом секторе. Это поспешный вывод, господин Берез. Тогда бы вы не задавали мне эти вопросы, если бы это было друг по-другому. Я не спрашиваю вас об официальной позиции правого сектора, я интересуюсь вашим мнением. Вы имеете право высказывать его, а можете не высказывать по соображениям, которые могут быть порождены вашими недавними отношениями с правым сектором. Итак, еще раз, о чем был вопрос? Вопрос был о том, что сегодня уже шла речь о добровольческих батальонах. Меня интересует ваше сведение о том, каков их сейчас правовой статус и каким образом нужно определить этот правовой статус. В том числе и добровольческого статус, украинского корпуса. Правовой статус ДУКа висит в воздухе. Там находятся представители патриотически настроенной молодежи, просто патриоты Украины и люди, которые пришли по той причине, что в армию они попасть не смогли или не захотели. Или же в правоохранительные органы. На сегодняшний день ДУК находится на передовой по праву патриота, защищающего Украину. Ни больше, ни меньше. И если вы спросите меня, то я считаю, что легализация добровольческих батальонов – это одна из самых необходимых вещей, которая необходима нашему обществу в ближайшее время. Потому что правовой статус – это не только право на нахождение на передовой, но также и забота и социальные условия для тех людей, которые, не жалея своей жизни и своего здоровья, защищают рубежи Украины. Олег Саакян. Хотел вас поинтересоваться... Тоже про правый сектор? Нет, хотел поинтересоваться по поводу вашей парламентской деятельности. Исходя из того, что вы на сегодняшний день уже не являетесь представителем правого сектора, в чем вы видите свою нишу в парламенте и какими вопросами в дальнейшем вы собираетесь и далее заниматься? На сегодняшний день, занимаясь тем, что и дальше, я говорю народу правду, занимаюсь антикоррупционной деятельностью. То есть я фактически, работая активно в Комитете по противодействию коррупции, нахожу те вещи, на которые обычный гражданин не то что не обратит внимания, но даже не заметит. Например, на сегодняшний день мы разбираемся с такой интересной ситуацией. В Министерстве обороны, благодаря волонтерам, появилось большое количество людей, которые пришли туда участвовать в тендерах. Слава Богу. Однако происходит интересная ситуация. Мы знаем, что если участвует плательщик НДС и ЧПшник, то они участвуют на равных правах. Однако плательщик НДС заплатит потом 20% государству, а ЧПшник эти 20% не заплатит. Итак, мы говорим о том, что форма будет пошита за 200 гривен. Такую цену предлагает ЧПшник и такую же форму предлагает плательщик НДС. Выигрывают оба и в равных количествах получают вроде бы заказ. О чем это говорит? О том, что в следующий раз плательщик НДС не будет участвовать. Он создаст 10-20 ЧПшников, которые будут зарабатывать 20%, которые он положит в карман. Мы говорим о том, что бюджет в 50 миллиардов, от него всего 10-20%, о которых мы говорим, это 10 миллиардов в карман непонятно кому. Поэтому мы сейчас будем настоятельно рекомендовать Министерству обороны, в случае, если ЧПшники участвуют, они должны предлагать цену на 20% меньше, чем предлагают плательщики НДС. Иначе это некорректная ситуация. Иначе мы понимаем, что кто-то будет заинтересован, чтобы ЧПшник выигрывал и разницу в этих самых процентах делил с человеком, который принимает решение на тендере. Василий Самохвалов. Касательно вашей деятельности и борьбы с коррупцией, и желания говорить правду. Вот, в принципе, создается впечатление, что политическая конкуренция убивает и страну, и реформы, и, в принципе, вредит Украине. Извините, нельзя убить того, чего нет. Продолжайте. Ну, спасибо за ремарку, но, так сказать, даже... Нету реформ, да. А конкуренция есть. Хорошо, я тогда продолжу, с вашего позволения. Вот. Политическая конкуренция убивает страну. Я вот на примерах. Вот, например, тут сидит господин Немырь, его батьковщина говорила во время выборов достаточно здравые мысли о том, что Минский протокол – это фикция, о том, что законы об особом статусе тоже соблюдаться не будут, о том, что в армии необходимо единоначалие. Есть подобного рода инициативы и президента, и Народного фронта, которые были всегда в штыки восприняты политическими конкурентами, потому что ну, партии должны между собой конкурировать, должны друг друга ругать. Вы там тоже с какой-то позиции, там, наверное,
в силу своих политических амбиций будете говорить что-то про Министерство обороны или еще чего-то. Скажите, как сделать так, чтобы политики в своей политической конкуренции, в своей демократии не вредили стране? Пожалуй, здесь очень будет сложный выбор, и должны сделать его избиратели. Именно избиратель сможет четко определить, кто из политиков действительно приходит во власть для того, чтобы довести какие-то изменения в обществе, а кто приходит для того, чтобы самореализовать свои финансовые цели. И именно избиратель на конечном пути обязан производить отсев. Смотреть обещания, смотреть сделанные совершенные дела, законченные окончательно, а также сравнивать то, что обещано, выполнено или нет. В случае, если мы видим, что в большинстве случаев обещанное зачастую никто не реализует, то в таких случаях избиратель должен делать правильный вывод и переходить к другой партии. Вполне возможно, что таким способом появятся новые имена, новые лица, которые появились сейчас в парламенте и действительно меняют что-то в стране. Также я считаю, что будут побеждать те политики, за спиной которых стоит не только их оппозиция, но и идеология. Потому что зачастую партии, которые представлены в политике сейчас, в украинской политике, это партии с какой-то позицией, но абсолютно без идеологии. Юрий Бирюков. Слава, ты сказал, что реформ нет. Ну, а поскольку я один из тех, кто как раз в Министерстве обороны занимается готов реформами... Готов сразу взять поправку, я знаю, о чем я говорю. Я имел в виду, что... Послушай... Ну, может быть, Юрий Бирюков... Да. Зачастую договорит. Наше желание вот конкретно в Министерстве обороны провести какие-либо реформы утыкается в несовершенство законодательной базы. И требуются изменения и поправки в тот или иной законопроект. И их накопилось уже, этих законопроектов в Министерстве обороны, столько, что хватит, наверное, на целую парламентскую сессию. Верховная Рада готова поработать чуть больше, там, на работу чаще приходить, в отпуск реже уходить, чтобы больше законов, необходимых для проведения реформ, проводить? Юр, не секрет, что у нас с тобой достаточно приятельские отношения, поэтому можем достаточно откровенно так же говорить. Ты совершенно спокойно недавно позвонил мне и сказал: Слава, тебе необходимо инициировать законопроект, который бы приводил чуть ли не расстрел за растрату государственных средств в военное время. Расстрел нельзя, у нас гуманное Жаль. Общество, да. Я могу гарантировать за себя и еще за тех людей, которые действительно в парламенте патриоты, они готовы работать. Однако я не могу отвечать за коалиционное большинство. Я вижу, что на сегодняшний день ты и волонтеры работаете, и есть изменения. Но также я слышу и о том, что ваши усилия разбиваются о государственную машину. Если у вас есть реальные предложения, я могу гарантировать, что я берусь проталкивать, по-другому это не скажешь, не регистрировать, а проталкивать необходимые законопроекты для изменения в Министерстве обороны. Если это надо, ты знаешь, что мой телефон, ты знаешь, и ты знаешь, что я всегда открыт для этого. Однако также на сегодняшний день мы наблюдаем еще одну вещь. О том, что зачастую за законопроекты можно проголосовать, если на них есть виза одного из руководителей государства. Другие законопроекты, скорее всего, не проходят. Только при очень активной и настойчивой позиции депутатов можно пролоббировать, продавить какой-нибудь иной законопроект. И это беда нашего времени. Это реальность, в которой мы живем. Однако, объединив усилия всех вместе, я считаю, что мы можем что-то добиться. Кардинальных изменений. Петрошу Кляну. Юра буквально снял вопрос вот с языка, но я бы хотел конкретизировать. Сейчас появилась информация, что батальонные группы из России вторглись опять в Украину. Возможно, сейчас нужно срочно собирать подписи за досрочный созыв парламента, принимать какие-то заявления в адрес России, в адрес международного сообщества? Или вот это нормально, что, собственно, депутаты сейчас, кто-то отдыхает, кто-то куда-то уехал, кто-то чем-то занимается, а парламент не работает? То есть я понимаю, что нужно там встречаться с избирателями, нужно проводить заседания комитетов, но ситуация в стране такова, что парламента сейчас нету, а вторжение сейчас происходит. Что вы можете по этому поводу сказать? Я хочу вам напомнить, что парламент Украины – это высший законодательный орган. И его работа – это работа над законами. Пожалуй, в этом случае я бы предпочел, чтобы специалисты занимались этими вопросами. Я доставил бы это Министерству обороны и нашему секретариату РНБО, который у нас получил достаточно большие полномочия, и я надеюсь, их сможет реализовать. Поэтому, если это необходимо, парламент реально может собраться. Как вы видите, здесь находится и Антон Геращенко, и я.
мы являемся действующими депутатами. И мы работаем, мы находимся на своих местах. И Григорий Немыря. Извините, пожалуйста, Григорий, я прошу прощения, действительно, Григорий Немыря. Мы все являемся депутатами. И это не значит, что мы ходим только по эфирам. Это значит, что мы выполняем свою работу. Я приехал сюда из комитетов. И действительно, та работа, которую мы делаем, она тоже нужна. Ее тоже должен кто-то делать. Поэтому я предпочитаю оставить эту работу специалистам, которые должны ей заниматься. Антон Геращенко. Сейчас нужно ли собирать подписи за сбор Верховной Рады? Сейчас? Я думаю, что если бы... Я уверен, что если бы руководители фракции дали бы команду своим подотчетным фракционным депутатам появиться в парламенте, то завтра бы мы увидели практически гарантированных 300 голосов. Больше, меньше, не знаю, но минимальных 300 мы бы увидели. Антон Геращенко, народный депутат, Народный фронт. Да, ну, во-первых, я хотел бы сказать, Борислав, что задача парламента не только законы принимать, но еще контролировать исполнительную власть. Не менее важная задача, чем и ты, и я стараемся заниматься вместе с Григорием Немырей. Я хотел бы сказать, что также не согласен с твоим тезисом по поводу отсутствия реформ. Сегодня министр внутренних дел Арсен Аваков объявил о том, что у нас начат набор в новую патрульную службу, которая заменит собой ГАИ и известный ППС. И как раз это тот момент, когда мы 77 раз отмеривали, один раз отрежем. Но начнем строить милицию по-новому в этом году. А вопрос мой следующий. Значит, я очень обеспокоен тем, что у нас в парламенте нет дисциплины в самой коалиции, к которой я отношусь, но ты, так сказать, не в коалиции. Да? И мы видим по тем партиям, которых фракциям большое количество мажоритарщиков, что они голосуют в разнобой. Вопрос следующий. Ты депутат-мажоритарщик от Троещения. Ты, когда будут следующие выборы, будешь за то, чтобы выборы были пропорциональны или сохранилась та система, которая есть, и сейчас мы видим ее недостатки, то есть отсутствие сплоченности в голосованиях? Я сначала сделаю тебе небольшую поправку. Во-первых, это сказал не господин Аваков, а Экос Гуладзе. Во-вторых, меня интересует даже не столько набор в патрульно-постовую службу, а также кто будет инструкторами. Потому что, как сказал сегодня один неплохой журналист, капиталовложение будет стоить того, чтобы сдали экзамен все. Поэтому, мы же не спорим, мы просто я отвечаю. Поэтому я считаю, что если вам удастся провести эту реформу, я первый выйду и проаплодирую. На сегодняшний день пока я вижу неплохую заявку, посмотрим, как будет с реализацией. По поводу же мажоритарной или не мажоритарной системы, или смешанной. Я считаю, что, конечно же, в определенных местах было бы хорошо, чтобы и шли мажоритарщики. Они действительно работают на местах. Они обязаны отвечать перед своим избирателем. И у них есть определенная зона ответственности, которая подталкивает их работать. Однако, я считаю, что в нашей стране мажоритарная система – это помощь достаточно большому количеству негодяев пройти в парламент. Это большое количество людей, которые смогут купить себе места. Увы, мы живем недостаточно демократическом и правовом государстве. Для тебя и для меня это не секрет. И мы видели людей, которые покупали себе фактически места на округах. Именно они заседают в том же самом сессионном зале, что, где сидишь ты и я. Поэтому, но, господин но мы Немыря. Видели и людей, которые покупали себе места в партийных списках. Конечно же. И такое тоже мы видели. Поэтому я думаю, что истина находится где-то посередине. Нужно заниматься этим вопросом. И я думаю, что... Мы оставим систему, которая есть, или ты будешь поддерживать пропорциональную систему? Я думаю, что нужно улучшать пропорциональную систему. Александр Пасховер. Борислав, вы только... Я верну всех, то, ради чего мы собрались. Это наша тема АТО. Она болит сейчас больше. Вы сейчас вернулись, были в Песках, так, в этой территории были. Два вопроса таких. Первое, раскрыть вообще какие там настроения людей, которые там живут, население. И второе, там не так много людей. Не считаете ли вы, что их вообще следовало бы оттуда эвакуировать? Вопрос принудительной эвакуации вообще не стоит. Те люди, которые там живут, они не хотят уехать. Есть люди, которые не могут уехать. Я общался с людьми, которые находятся на территории Луганской области. Выехать оттуда невозможно. Это физически просто невозможно. То есть покинуть Луганскую область можно пешком, еще как-то в некоторых случаях выехать в Харьков, однако с вещами покинуть, как люди эвакуацию именно проводят, невозможно. А покинуть и бросить все, люди не готовы на сегодняшний день. Точно так же... Просто некуда ехать, потому они не готовы. Зачастую так тоже. Однако также они не готовы бросать весь свой нажитый скарб за эти годы. Какой скарб? Знаете, люди за свою жизнь как бы накапливают определенное количество имущества и вещей. Они не готовы. И эти машины просто забираются. Это раз. Второе.
какое настроение там? Я хочу сказать, что... Ну, неоднозначно, скажем так. Неоднозначно. Там есть наши сторонники, там есть наши противники, там есть действительно фанатики войны. И самое главное, там есть люди, которые устали от всего и которые хотят мира. Такие есть тоже. Там все срезы общества. Там нету однородной массы. Но, знаете, мне больше всего другое понравилось, Александр. Мне понравилось, что общение с представителями 95-й особой десантной бригады говорит о том, что, аэромобильной бригады, говорит о том, что эти люди могут горы снести на своем пути. Это действительно патриоты. Это мобилизованные ребята, которые, какие ребята, они мои сверстники, очень многие из них, которые действительно делают чудо. Это герои. Но они не требуют к себе особого внимания. У них нет каких-то завышенных стандартов. Они знают, что есть такая работа сейчас, родину защищать. Звучит красиво, а они это делают каждый день. И вот настроение, которое там присутствует, говорят о том, что... И я думаю, Юрий меня поддержит. Как долго парни ждали команду, что наконец-то можно повоспитывать взорвавшихся террористов и сепаратистов. И сегодня еще раз официально заявляем, что сейчас не происходит зачистка Донецка. В данный момент там просто заблудились определенные соединения десантников, которые в процессе выхода также производят воспитательные работы с сепаратистами, вследствие которых происходят нестандартные ситуации. Иван Якубец. Следующая ситуация сегодняшняя в Донецке. Да, извините, и Украина будет строго придерживаться Минских соглашений. Это правильно. Ситуация в Донецке, она напоминает напоминает ситуацию в июне месяце, когда российские войска сосредоточились возле границ Украины, серьезную группировку войск. В том числе велась активная военная деятельность, бандформирование. Тогда политики наши, прежде всего парламентарии, на вопросы о том, готовы ли они наши вооруженные силы отразить нападение соответствующих группировок как бандитов, так и, возможно, вторжение Российской Федерации, говорили о том, что это большая тайна, которую нельзя нигде говорить, потому что мы тогда передадим все вопросы и можем, так сказать, выдать свои тайны врагу. Но события под Иловайском показали о том, что тайн не было, оказывается. Оказывается, было просто, мы были не готовы к ведению таких военных действий. Хотя ситуация вынуждала нас в течение 2-3 месяцев готовиться к таким действиям. Я к чему вопрос подвожу? К тому, что сегодня ситуация такова же. Но мы уже имеем 4 месяца перемирия, хоть и плохого перемирия, но перемирия. За это время мы могли сделать очень много, и по заявлению наших военных деятелей такие действия проводятся по укреплению вооруженных сил. Но вот, знаете, вот гложет чувство недоверия к тому, что они нам говорят. Не могли бы вы, например, вот как новая группа депутатов Верховной Рады, которая, в общем-то, очень интересно провела акт встречи с одним из министров, который не захотел встретиться с ней и доложить ситуацию по углю, там, например, и так далее. Аналогичную встречу провести с министром обороны, с начальником генерального штаба. Для того, чтобы потом довести общественности, товарищи, мы действительно готовы к тому, что если что-то случится не так, или нестандартная ситуация, и российские войска вторгнутся на территорию Украины, мы будем готовы отразить это нападение, по крайней мере. И либо в этом плане. Запытание сформулировано. Потому что вопрос, который стоит сегодня вот в нашей передаче, он говорит о том, что 82% слушателей передачи, они боятся вторжения российской армии. Нет, вопрос не в том был. Боитесь ли вы вторжения? Да. А вопрос был, да, считаете ли вы, что это неизбежно? Я хочу сказать, что по поводу общения с господином Полтораком у нас есть взаимопонимание. Как минимум, я когда вернулся, один из вопросов, который у меня был, я подошел к нему и сказал, почему бойцы при возвращении из боя должны писать отчеты о том, где гильзы, они не собрали определенно. Есть такая проблема, оказывается, он в курсе уже. Уже нету. Я знаю, что решена. Я говорю, Юра кривится, но проблема-то еще недавно была. И они должны отчитываться за использованные патроны. На что господин Полторак сказал, что говорит, этот вопрос будет закрыт в ближайшее время. Это чушь, и такого не должно быть. Также некоторые другие вопросы он помогает сейчас решать. Я вижу, что он слышит людей, и я вижу, что он пытается что-то сделать. Также очень хорошо, что господин Полторак не пытается сам лично шашкой махать. Он делает то, что должен делать министр обороны. Это говорит, что в данный момент
Мы видим, что свой функционал он хорошо понимает и старается его исполнить так, как он может, такие, как у него инструментарий есть, и та команда, которая у него присутствует. По поводу всего остального, знаете, я когда приехал, мне задали один вопрос. Вот я приехал, меня человек спрашивает, а что ты тут делаешь? Я говорю, в каком смысле? А сейчас же не выборы. Что ты приехал? Я говорю, без камеры? Я говорю, да, мне надо разобраться. Так вот, для того, чтобы разобраться, я и съездил. И я хочу сказать, что на самом деле панические настроения, которые витают в воздухе, присутствуют только из-за того, что общество недостаточно информировано. Поверьте мне, вооруженные силы Украины в состоянии не только отбить противника, нападение противника, но и нанести достаточно сильный контрудар. Поэтому, поверьте, там не только герои единичные, там наши парни, которые могут совершать чудо и совершают его каждый день. Поэтому, когда мы говорим «Слава Украине», то действительно героям слава! Я дякую Бориславу Березі, народному депутату позафракційному, і запрошую до центрального мікрофона Григорія Немирю, народного депутата фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пане Немирю, повідомляють, що керівниця зовнішньої політики Євросоюзу Федеріка Могеріні пропонує роздільний підхід до санкцій проти Росії. Окремо санкції за анексію Криму, окремо за втручання у події на Донбасі. Позначилися і суттєві розбіжності у позиції деяких країн ЄС в цьому питанні. І засоби масової інформації повідомляють, що 7 країн ЄС, у тому числі такі важливі, як Франція та Італія, за скасування санкцій проти Росії. Чим пояснити таку позицію цих країн у час, коли відбувається загострення ситуації? Дякую за запитання. Добрий вечір всім присутнім. Я відповім на нього дуже коротко. Федеріка Могеріні, вона не говорить, і те, що вона говорить, базується і може базуватися лише на позиції 28 країн. Позиція 28 країн, членів Європейського Союзу, про це сьогодні говорили, після багатьох диспутів, коливань, вона зараз однозначна. Якщо Росія не буде, робити поступки, не буде виконувати в повному обсязі ті зобов'язання, які бралися, ніякого скасування санкцій не буде. Було вже 9, якщо я не помиляюсь, пакетів таких санкцій. Перший блок і другий стосувався Криму, це був березень-квітень минулого року. Допоки Росія анексований Крим залишає під своїм контролем, санкції проти Росії не буде скасовано, і сьогодні в черговий раз це було підтверджено. Друге питання стосується того, наскільки конструктивно Росія бере участь в різних форматах. Зокрема, це стосується так званого мінського формату, де, до речі, я пана посла хочу скоригувати, Росія не визнає себе стороною конфлікту, і тому будь-які зобов'язання згідно з цим мінським форматом є доволі обмеженими. Є Женевський формат, на якому Батьківщина з самого початку наполягала. На жаль, зараз існують труднощі щодо повернення до Женевського формату, де є Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія. Але ми з задоволенням констатуємо, що і президент, і уряд поспіль погодилися з цією позицією Батьківщини. Я думаю, дипломатії треба докладати більше зусиль. А я хотів би сказати дещо інше. Ви знаєте, я з Донбасу, колега з Донбасу, мій земляк. І коли минулого тижня відбулося те, що відбулося під Волновахою, для мене це особливий, знаєте, Волноваха, де знаходиться. Це, якщо з Донецька ви їдете на південь, на Азовське море, до Маріуполя, от Волноваха знаходиться прямо посередині. Люди, я просто спогади з дитинства, коли ми їхали з батьками на Азовське море, це кожного літа, Урзуф, Ялта, Маріупольська, Мілєкіна, завжди зупиняються люди, і ми зупинялися в Волновасі. Чому? Тому що там випікали найбільш смачний хліб. Такого хліба на Донбасі не було. Всі зупинялися, коли їхали туди, купували хліб, і назад купували хліб. Олег це знає. І ви знаєте, коли трапилися, коли вбили фактично людей, розстріляли мирних людей, переважно пенсіонерів, які, очевидно, їхали в Маріуполь або навпаки в інший бік оформляти свою нещасну пенсію, яку і то не можуть отримати, то це в цьому символі є багато чого, на що ми маємо зважувати. На початку, коли ви задали запитання, і коли відповідь я почув, 82% присутніх в студії
вважає, що існує велика загроза повномасштабної війни між Україною та Росією. Сьогодні виповнюється ровно 4 місяці з моменту підписання Мінського меморандуму. 4,5 місяці пройшло з моменту підписання Мінського протоколу. Я пригадую соціологічні дані на момент підписання, тобто ця кількість людей, вона зросла більше, ніж 2,5 рази. Що ми мусимо констатувати? Я ставлю на місце тих, хто сидить в студії. Як і очевидно, кожен з вас хоче отримати для себе відповідь на запитання. А у випадку, якщо буде такий найгірший сценарій, або буде продовжуватися ескалація, чи готова держава, чи готова Україна запобігти такому сценарію? І ми обговорювали два фронти – військовий фронт і дипломатичний фронт. Я знаю, що Юрій задовго до того, як він став радником або зайняв якусь посаду, він почав робити те, що вважав за потрібне робити Бірюков як громадянин. Він їхав туди і допомагав тим, чим зміг. Але вже ця війна неоголошена, продовжується достатньо великий час. І я хочу, щоб ми сьогодні, і я як член парламенту, хотів би звернути увагу на одну важливу річ. Є безпека держави, але ми не мусимо забувати і не мусимо виправдовувати безпекою держави неувагу або неповагу до безпеки людини. Ці два поняття, які мають доповнювати один одного, а не бути протиставлені. Зараз, на мою думку, у нас існує певний крен, коли міркуваннями, безпеками держави, обезліченої держави, яка не має обличчя, можуть виправдовувати деякі речі, які не можна виправдовувати. І ми говорили про два фронти – військовий і дипломатичний. Я погоджуюсь з тими, хто говорив, що наші військові показали приклади хоробрості. Ми щасливі, що є в Україні наші громадяни і в армії, і в добровольчих батальйонах, які стали і захищають зараз всіх присутніх тут, на Донбасі. Дипломати роблять те, що можуть, і я погоджуюсь з тими, хто говорив, що мали б робити більше. Але давайте відверто скажемо, що існує ще третій фронт, можливо, найбільш слабкий. Це внутрішній фронт, тому що нападають на країну, яка є слабкою. Не нападають на країну, яка є сильною. І давайте ми подивимося, наскільки цей внутрішній фронт достатньо сильний. Що я маю на увазі? Зима. Ми чуємо всі історії, що не вистачає вугілля, що Україна мала закупляти вугілля аж з Південної Африки. В той же час Донбас. Наведу один приклад. У мене була можливість спілкуватися з представниками Незалежної профспілки гірників. Журналісти про це писали. Один приклад лише. Шахтоуправління. Шахтоуправління складається з 5 шахт. 4 з цих шахт на території так званої ДНР, а одна Южнодонбаська Е3 в Угледарі. Це територія, яка контролюється повністю Україною. На цій шахті працюють 3 тисячі шахтарів. Деякі з них живуть на території окупованої. Вони не пішли співпрацювати з цими окупантами, але їм треба годувати свої сім'ї. Вони вимушені їздити звідти, пересікати цю територію, що небезпечно, і працювати. Зараз виникають проблеми, але головне навіть не це. Ви знаєте, що головне? Ця шахта майже 4 місяці мала повні склади, 24 тисячі тонн вугілля, яке потрібно зараз Україні, тому що є проблеми з газом, є через кілька тижнів будуть сильні холоди. І ви знаєте що? Вони не змогли поставити це вугілля далі. Чому? Тому що, виявляється, тут в центрі не дозволяли їм отримати статус окремої юридичної особи, і вони не могли заключити контракт з Укрзалізницею для того, щоб ці перевезли вугілля, яке є на складі, сюди. Понадобилося 4 місяці для того, щоб це зробити. Питання, хто винуватий? Військові? Дипломати? Хто? Тому я проти принципу так званої колективної відповідальності. Коли говорять бюрократи, чиновники, кожен бюрократ, кожен чиновник має відповідати за те, як що він зробив. Як вдалося вирішити цю ситуацію? Можливо, ви подали депутатський запит? Ви знаєте, це підняли незалежні профспілки.
І коли це питання постало, воно постало в грудні минулого року. Фракція «Батьківщина» звернулася до Кабінету міністрів. І те, що відбулося зараз, фактично, нарешті, після того, коли, до речі, з'ясувалося, що колишній керівник цього шахтоуправління, він перебіг на ту сторону і зараз є міністром енергетики в уряді Донецької Народної Республіки. Зараз це питання вирішується, але я навів лише один приклад. І давайте не забувати другий аспект. Я згадав, у нас вийшло так, що в Україні є гастарбайтери в власній країні. Розумієте? Ну ці ж люди не винуваті, що вони залишилися там, що в них є сім'ї і що їм треба готувати, що вони не можуть отримувати пенсії. Друге питання, яке треба вирішувати, і якщо ми його не вирішимо, ми подаримо живу силу, я про це відповідально говорю, терористам, які спонсоруються Російською Федерацією. Це питання внутрішньо переміщених осіб. Дмитро Кулеба. Дуже дякую. Я хочу просто, щоб глядачі наші мали чітке розуміння першоджерел і основ дипломатичних, щоб було розуміння, що держава, яка ставить підпис під певним документом, безумовно бере на себе відповідальність за долю цього документа, незалежно від того, ким вона себе вважає стороною, чи Господом Богом, чи в будь-якому статусі перебуває. А я дуже радий, от одне з питань, яке мене особисто турбує в професійній якості, ми цим займаємося, це доля наших політв'язнів. І у партії «Батьківщина» тут є особлива теж роль, тому що справа Надії Савченко для вас є не лише людською, я переконаний, що ви за неї вболіваєте і суто по-людськи, але і певним політичним зобов'язанням. Я думаю, що всім би було цікаво почути, які кроки партія має намір вживати. І тут ми союзники є абсолютними, готові діяти спільно на всіх ділянках, в тому числі з делегацією в парламентській асамблеї Ради Європи, для того, щоб, скажімо, посилити, ми розуміємо реальну ситуацію, для того, щоб посилити тиск, якимось чином все-таки змусити Російську Федерацію її нам повернути. І у цьому ж зв'язку, чи пов'язуєте ви Надію Савченко також з Сенцовим, Кольченко та іншими нашими в'язнями, тобто чи йдуть, чи є ваші вимоги, ваші програми, я переконаний, що вони є, стосуються, чи стосуються вони всіх політв'язнів. Дуже дякую. Дякую за це запитання. До речі, це Василь Самохвалов вас запитав, можливо, не чітко було, але я з задоволенням відповів на це запитання. Дійсно, Надія Савченко – це українська жінка, яку було захоплено бойовиками на території Луганської області і потім перевезено незаконно, протиправний спосіб, на території Російської Федерації. Вона утримувалася у Воронежі, потім її перевезли до Москви, де призначили психіатричну експертизу, тобто це каральна психіатрія, яка існувала за сталінських часів, коли намагалися зламати жінку, громадянина України, через такий спосіб. Вона пройшла через це. Вона стала депутатом парламенту Верховної Ради за списком «Батьківщини» як перший номер Надія Савченко. Частиною коаліційної угоди була підтримка того, щоб Надія стала членом постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. Я радий, що вся Верховна Рада конституційною більшістю, я хочу підкреслити, що навіть дали голоси і частково, і опозиційний блок до цього, визнали Надію такою представницею Верховної Ради позаквотно в парламентській асамблеї Ради Європи. 26 січня відбудеться перша в цьому році сесія ПАРЄ. Ми зустрічалися, парламентарі, і тут присутні деякі, «Батьківщина», Юлія Тимошенко, разом з сестрою Надії Савченко Вірою, з делегацією президентського комітету ПАРЄ, зокрема з президентом ПАРЄ пані Анною Брасер. Що ми почули? Що буде в січні вирішуватися питання підтвердження чи не підтвердження повноважень російської делегації, оскільки з весни минулого року ці повноваження призупинені. Російські депутати не можуть голосувати і не можуть брати участь у органах, структурах парламентської асамблеї Ради Європи. Ми звернули увагу, і це підтверджено було з боку ПАРЄ, що згідно з угодою про дипломатичні імунітети і привілеї, зокрема статтею 13 і 15 цієї угоди, Надія Савченко зараз отримала і має отримати ці привілеї і імунітети як член парламентської асамблеї Ради Європи. Адвокатами підготовлено відповідне подання. Нас запевнили, що завтра, коли в Парижі буде відбуватися
зустріч моніторингового комітету, буде нова інформація, і ми очікуємо безпосередньої комунікації від президента ПАРЕ на голову Державної Думи Росії Нарішкіна і президента Росії щодо цього окремого питання. Ми маємо велику надію, що Надія Савченко, і це буде, до речі, тест, наскільки Російська Федерація готова виконувати один з пунктів і Мінського протоколу. Пункт 5 – обмін всіх на всіх. Якщо буде цей крок зроблений, тоді мінський формат, на мою думку, може мати певну перспективу. Якщо ні, то, відповідно, ми не зупинимося і разом зі всіма, і з Березою, і з Народним фронтом, і з блоком Петра Порошенка, Самопоміччю, іншими будемо робити все, щоб Надія Савченко вийшла на свободу. Хочу наголосити, що зараз вже більше місяця вона голодує. І фактично за кілька днів є межа, ця червона риска, коли навіть у випадку несухого голодування можуть наступити зміни, які носять загрозу не лише здоров'ю, а й життю. Це розуміють, на мою думку, всі. Я сподіваюся, що це зозуміють і Москві. Пане Немиря, а щодо Сенцова та інших ув'язнень? Ви знаєте, не випадково, і це принципова позиція була і Батьківщини, підтримана іншими фракціями, і прізвище Сенцова, і інших, вони згадуються у резолюціях, постановах і зверненнях, які приймала Верховна Рада. Дякую. Володимир Фусенко. Пане Григорію, хочу повернутися до питання, яке пов'язане з вашою минулою діяльністю, але торкається сучасних проблем. Ви свого часу були віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. От зараз якась парадоксальна ситуація. Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, але в уряді нема посади віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. Хоча про це йшлося. От на вашу думку, чому так сталося, що нема людини, яка відповідає в уряді за це питання, зокрема, за виконання цієї угоди, за координацію дій, пов'язаних з цією угодою? От як ви це пояснюєте, чи правильно це? І ще одне питання, теж пов'язане з вашою минулою діяльністю. Ви свого часу достатньо довго працювали в Міжнародному фонді відродження. І от нещодавно був достатньо резонансний візит такої відомої фігури, як Джорджа Сороса в Україну. Але от питання, ви знаєте, і в Україні багато хто знає, що він запропонував достатньо такий масштабний план фінансової допомоги Україні. Ми поки не чуємо ніякої відповіді з боку наших західних партнерів. Чи готові вони хоча б частково реалізувати ці ідеї, які запропонував Джордж Сорос, щоб допомогти Україні от в цій складній фінансовій ситуації? Тому що це теж фронт. Дякую. Григорій Немиря. Дякую. Перша відповідь, ви знаєте, не посада визначає політику, а пріоритет державний, національний має визначати відповідну політику. Ми маємо приклади країн успішних, які стали членами Європейського Союзу, не маючи окремої посади віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. В цьому випадку це була відповідальність або президента, або прем'єр-міністра. Йдеться про що? Про те, що має здійснюватися функція координації. Не може європейська інтеграція залишатися і бути відповідальністю сферою лише одного міністерства – Міністерства закордонних справ. Тому що європейська інтеграція – це внутрішня політика, це енергетика, це сільське господарство, це охорона навколишнього середовища і все інше. Проблема в тому, що існує механізм такої координації. До речі, і зараз, після того, коли Україна вже і ратифікувала, і почала виконувати частково цю угоду, також такого механізму, який би був здатний виконати, немає. І тому Батьківщина в своїх програмних документах і в платформі на вибори, і президентські, і парламентські мала такий пріоритет. І ми готові долучитися. Ми надали свої пропозиції і президенту, і прем'єр-міністру щодо того, як могла би виглядати модель інституційна європейської інтеграції. Я готовий персонально і завжди відкритий до таких контактів. Ваше друге запитання стосувалося ідей щодо залучення додаткової допомоги. Джордж Сорос, якому, до речі, вже 84 роки, він дійсно не має ні центу якихось інвестицій. Тобто він не купує і не купував якихось українських акцій, він не інвестував або щось робив, щось купував тут або продавав. Тобто єдиний його інтерес в Україні – це сприяти відкритому суспільству, такому, що може протидіяти закритому суспільству, такому авторитарному, яке, на його думку і на нашу думку, існує зараз в Російській Федерації. Що він запропонував? Він запропонував кроки, які стосуються двох сфер. Сфер фінансової або фінансово-економічної. І яким чином можна збільшити цей пакет допомоги,
Це кроки, які будуть обговорювати і в Давосі, і будуть обговорюватись під час Мюнхенської конференції 6 по 8 лютого, на якій він також буде. І другий аспект – це внутрішній. Наскільки сама Україна зможе не повторити ту помилку, яка була зроблена в 5-му році, коли після помаранчевої революції той запит на реформи, він не реалізувався через слабке залучення представників експертних кругів, неурядових кругів і надання їм повноважень відповідних. Тому те, що робиться зараз, на мою думку, дуже важливо. Але я б не перебільшував можливості однієї людини. Я думаю, відповідальність за все, що відбувається або не відбувається в Україні, має лежати на самих українцях. Я дякую Григорію Немирі, народному депутату фракції «Батьківщина». І народний депутат Антон Геращенко з фракції «Народний фронт» буде біля цього мікрофона після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» і глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи є загроза повномасштабної війни з Росією. 82% глядачів у студії вважають, така загроза є, це червона крива, 18% немає, це синя крива. При центральному мікрофоні Антон Геращенко, народний депутат із фракції «Народний фронт». Пане Геращенко, сьогодні ввечері у Харкові стався ще один вибух, цього разу біля будівлі Московського районного суду. Виглядає на те, що оголосити так звані ЛНР і ДНР терористичними організаціями достатньо просто, принаймні в Українській Верховній Раді. А от запобігти розповзанню тероризму Україною – це складніше. Чи достатньо роблять українські правоохоронні органи, щоб відвернути цю небезпеку? Добрий вечір, страна. 14 людей вже постраждало. Значит, за останніми даними. Ні одна страна в мірі не може себе повністю обезпечити від угрози терористичних актів. Навіть такі країни, як Ізраїль і Сполучені Штати Америки, які є лідерами по боротьбі з тероризмом, не можуть похвастатися 100% результатами. Тим більше цим не може похвастатися Україна, яка тільки останній рік зіткнулася з таким поняттям, як теракти. Пам'ятаєте, коли кілька років тому були взриви в Дніпропетровську? Вся країна була шокована, вся країна була в ужасі. На сьогоднішній день терористичні акти стали обыденностью. І определенне реагування відбувається. Можу сказати, що, наприклад, терористичний акт в Харкові, коли був взорван один із пабов, де збиралися патріотично настроєні харківчани, він повністю розкрит, лица задержані. Я думаю, що багато з них отримують пожизненні строки або длительні строки заключення. Я сьогодні в Фейсбуці изложив подробності терористичного акту, який був у Московського суду. Там сьогодні було засідання по ділу одного харківчанина, який патріотично настроєний, прийшов на збирательний участок з оружием, його задержали в октябрі місяці. І на суди по ньому приходила група підтримки з патріотично настроєних харківчан. Теракт был заранее спланированный, потому что по телевизору показывали, что на предыдущее судебное заседание приходили десятки его друзей с украинскими флагами, с украинской символикой. И те злоумышленники, террористы, они знали, что в этот раз также будет его группа поддержки. На сегодняшний момент информация, что все-таки не будет, никто не погибнет. Все врачам оказывается необходимая помощь. По Харькову объявлен план перехват совместно МВД СБУ. И только что Арсен Аваков и Валентин Левченко выступили совместным заявлением по этому поводу. Основой борьбы с терроризмом, могу сказать, что является взаимодействие тесное общества и правоохранительных органов. Там, где общество доверяет правоохранительным органам, там борьба с терроризмом идет хорошо и эффективно. И поэтому я в очередной раз обращаюсь ко всем жителям Украины. Если вы видите каких-то опасных лиц, которые недавно появились или что-то делают подозрительное, не стесняясь, сразу же звоните 102, вызывайте наряд, четко заявляйте, что вы подозреваете, что эти люди могут иметь отношение к терроризму. И мы будем реагировать, и с каждым разом все быстрее и быстрее. А когда, на ваш взгляд, возникнет доверие в обществе к правоохранительным? Я хочу сказать, что работа по возвращению доверия общества к милиции, которая была потеряна, наверное, еще с 1918 года, когда милиция стала карательным органом в руках партии, а потом 23 года была карательным органом в руках президентов и других властимущих в Украине, то понадобится еще несколько лет, чтобы восстановить. Но команда Министерства внутренних дел, это министр внутренних дел Арсен Аваков, его первый заместитель Экас Гуладзе, как вы знаете, бывший министр внутренних дел Грузии, все делают для того, чтобы граждане Украины поверили, что милиция изменяется. Сегодня было заявлено о том, что создается новая патрульная служба, которая будет объединена ГАИ и объединены
прошлом ППС объявлен набор новых молодых людей в возрасте от 21 до 35 лет, тех, кто хочет работать в новой обновленной милиции. Все коррупционеры, взяточники будут безжалостно увольняться. И в конечном итоге, если брать систему дорожного контроля, которая у нас всегда вызывает большинство вопросов, в ближайшие пару лет она будет заменена полностью электронную систему, чтобы сделать невозможным контакт гражданина с работником милиции. Все будет делаться компьютером, видеокамерой, как это есть в цивилизованных странах. Нарушил, зафотографировался, получил смс-ку на телефон о том, что ты нарушил. Если ты не согласен, оспорь в суде или плати. Петро Шуклинов. Ну, такой вопрос. Последние несколько недель у нас очень много трагических событий в стране. Российская артиллерия реактивная расстреляла автобус с гражданским под Волновахой. Эскалация конфликта вдоль всей линии разграничения. Вторжение российских войск. Сегодня две группы вошло. Такой вопрос к тебе. Как ты считаешь, достаточно ли уже сделано для новых санкций? И хотелось бы по возможности услышать ответ представителя МИД. И я знаю, что у тебя есть интересная информация по поводу вторжения. Хотелось бы, чтобы ты ее тоже озвучил. Ну, я могу сказать в целом, что террористы по указке Путина пошли в наступление после очередного провала раунда переговоров, который проваливал Путин в Берлине. Они хотели показать свою силу, свою мощь. Они хотели взять Донецкий аэропорт, который они не могут взять уже 8 месяцев. Однако они получили мощный контрудар. Я могу назвать вам цифры, которые я сегодня узнавал в компетентных источников. По нашим данным, погибло порядка 300 террористов за последнюю неделю в результате мощных контрударов артиллерийских, как под аэропортом, так и под Горловкой, так и под Комсомольском, так и в районе, так сказать, под Волновахой. Уничтожено значительное количество непосредственно российских военных, их командные пункты, ударами нашей артиллерии. Я хочу сказать, что за последнюю неделю, и уже об этом было объявлено публично, это не военная тайна, запущен ситуационный центр по управлению нашей армией, современный, по примеру, стран НАТО, в котором в том числе используются теперь спутниковые снимки для планирования нанесения боевых ударов. Пока у Украины нет спутников, но есть кто нам предоставляет такую информацию. Могу сказать, что на сегодняшний день Украина показала, что она может дать удар Путину по зубам. Теперь по поводу сегодняшней информации о заходе в Украину двух батальонных тактических групп. Русские настолько, извините, перепугались, если не сказать другими словами, да, что выставили подкрепление своим террористам, которые чуть ли уже не бежали из-под Донецкого аэропорта. Поэтому это определенный жест Путина, который пытается подкрепить своих террористов. На сегодняшний день могу сказать, что благодаря перемирию были отремонтированы тысячи единиц бронетехники, были отремонтированы сотни единиц артиллерийской техники, которая сейчас наносит удары и контрудары под, в зоне антитеррористической операции. Поэтому это время было использовано не зря. За это время президент принял совершенно обоснованное, разумное решение. Он укрепил систему обороны, назначив тех людей, которые в состоянии это делать. Это министр обороны Полторак Степан Тимофеевич. Это секретарь Совета национальной безопасности Александр Турчинов, который сейчас является фактически правой рукой президента по управлению войсками и непосредственно координируют действия по контрударам по террористам. Поэтому это время потрачено не зря. Кроме того, часть вопроса относительно санкций. Относительно санкций могу сказать следующее. Западные страны уже сделали немало. Они опустили цены на нефть. И не верьте тем, кто говорят, что это стечение обстоятельств. Это скоординированное действие Соединенных Штатов Америки, Европы, арабских стран. Вопрос в следующем. Как долго продержится такая цена на нефть? Если быть уверенным, что у нас может продержаться еще пару лет, это приведет к банкротству всей путиновомики, основанной на воровстве, коррупции. И они просто займутся самоедством. Поэтому относительно следующих санкций, Запад с осторожностью относится к ним, понимая, что они уже немало сделали для санкций, и они будут додавливать Путина дипломатическим путем. Однако, если увидишь, что шансов на улучшение ситуации нет, то новые санкции, я считаю, будут возможными. Естественный комментарий от Дмитра Кулеба. Можно я уточню? Как вы считаете, вот то, что произошло за последние недели, это достаточное основание для введения расширения санкций? Да. Дивіться, європейці, взагалі наші партнери, вони завжди дивляться на процес, і ми теж. З точки зору процесу, ну давайте будемо відверті, у нас регулярно заходять техніка, батальйонні групи з Росії, просто не всі вони виходять в публічний простір. Тому конкретно ця дія не є підставою для посилення санкцій. Але Європа абсолютно готова до того, щоб посилити санкції.
у разі, якщо з'являться нові елементи ведення воєнних дій. Наприклад, я згадав про Раш, чи я, можливо, ні, не згадав, про те, що в ЛНР начебто з'явилася своя бойова авіація. Ну, ми розуміємо, що найбільш вірогідно йдеться про прикриття і створення сцени для застосування російської авіації. Якщо такі факти будуть відбуватимуться, це новий елемент воєнної кампанії, і безперечно, що на санкції це вплине. Але я про санкції скажу ще одне слово. Є санкції публічні, які ми всі бачимо в новинах і в списках, але повірте, що інструментарій впливу на Російську Федерацію, який не виходить назовні, але про який знають в Москві, він теж задіюється нашими партнерами. Дякую. Денис Попович. Вопрос, вернее, даже два вопроса по поводу того нового органа, который вы анонсировали, полиция, да, то есть патрульная полиция. Какие кандидаты, то есть требования к кандидатам вот, для работы в этом органе, какие будут предъявляться? Это первый вопрос. И второй вопрос, на основании какой законодательной базы он будет действовать? Значит, требования изложены сегодня подробно на Facebook-странице министерства и на Facebook министра внутренних дел Арсена Авакова. В первую очередь это порядочность, честность, патриотизм, возраст от 21 до 35 лет, умение вождения автомобилем, психологическая стойкость, физическая сила. Могу сказать следующее, что у нас раньше существовало отдельное царство, это ГАИ, торговцы полосатыми палочками, отдельно пешая патрульно-постовая служба, как правило. Во всех цивилизованных странах давным-давно полицейские никогда не появляются без автомобиля. Все исключительно подразделения патрульно-постовой службы будут использовать автомобили для приезда на точку происшествия. Потом, благодаря введению электронных систем фиксации дорожно-транспортных нарушений, мы будем отказываться от того, чтобы было оформление ДТП на месте. Все мелкие ДТП должны оформляться путем обмена страховок. И не должно 4 инспектора ГАИ 3 часа оформлять, когда девушка другой девушке поцарапала бампер. Это совершенно безрассудная трата государственных времени и средств государственных служащих. Только будет использоваться выезд следователей и сотрудников патрульно-постовой службы для оформления ДТП с тяжкими последствиями, ранениями и гибелью людей. Поэтому это самые главные факторы. И главный фактор то, что будет меняться мировоззрение сотрудников, в том числе и потому, что мы заложили в этот бюджет повышение заработных плат работникам милиции. То, о чем и министр, и я говорили весь прошлый год. Если вы хотите, чтобы работники милиции шли самые лучшие, самые современные, молодые, энергичные люди, давайте создадим для них условия. А когда средняя зарплата в прошлом году составляла 2300 гривен, подчеркиваю, средняя, это значит, кто-то получал 4, а кто-то получал 1700, то желающих из самых лучших людей, извините, не так много туда хотели пойти. Теперь такие условия в этом году будут начинаться создаваться. Олег Саакян. Возможно, вопрос будет сейчас не совсем по адресу, но из всех присутствующих здесь гостей вы ближе всех к этой тематике все-таки. А она сейчас очень актуальна. Это пропускной режим в зону АТО. Сейчас мы мониторим и по соцсетям, и обращения поступают в Координационный центр очень много по поводу непонимания общей ситуации вокруг выезда и вокруг пропусков системы. И второе, то, что очень много возникает вопросов именно по пропускному режиму, по поведению военных. Поступает очень много информации по не совсем пристойному поведению, скажем так, служащих, которые находятся на блокпостах. Вопрос следующий. Где возможно найти полную информацию, во-первых, по этому поводу? Во-вторых, какое именно ведомство будет заниматься контрольно-пропускным процедура, которая пропускная, будет ответственна за нее, куда можно обратиться либо за получением информации, либо за предоставлением информации о тех или иных случаях. Значит, Совет национальной безопасности и обороны под руководством президента принял решение, которое было принято по рекомендации инициативы Александра Владимировича Турчинова, это ограничить количество контрольно-пропускных пунктов 7 контрольно-пропускными пунктами. Почему? Потому что так без этого было сотня добрая блокпостов, на которых было невозможно профессионально, технически грамотно обеспечить контроль въезда-выезда пассажиров, а также тем более грузового автотранспорта. Да, это создает определенные неудобства для тех лиц, которые живут на территории зоны антитеррористической операции и тех, кто хочет из Украины свободно приехать сейчас в этот Мордор. Но, извините, по-другому быть не может. Из территории, занятой террористами Украину, текут наркотики, текут оружие, течет взрывчатка. Я не исключаю, что то взрывчатое вещество, которое использовалось сегодня в теракте в Харькове, было взрывчатое вещество, привезено именно оттуда. Поэтому, так или иначе, у нас идет реальная война, и мы должны делать так, чтобы мы могли контролировать данную территорию и въезд и выезд с этой территории. Что касается вопросов, как вы говорите, хамского поведения, я хочу
сказать следующее. Когда-то, месяца 4 назад, был репортаж. Гаишник под Запорожьем попросил предъявить документы водителя машины. Тот минуты 3 или 4 на видео отказывался это сделать, аргументируя разные моменты. После чего работник ГАИ начал на него орать матом, вытащил из машины и назвал его сепаратистом. Масса жалоб была на это. Было принято решение рассмотреть возможность его увольнения. Вторая масса жалоб на то, что зачем вы увольняете, потому что хороший работник ГАИ хотел проверить грузовой автомобиль. А я хочу сейчас сказать, обращаясь ко всем водителям. Вот я вчера общался с двумя хорошими ребятами в Харькове, муж и жена, патриоты, волонтеры. Они говорят, а мы всегда все документы предъявляем, машину показываем, улыбаемся и помогаем нашим военным. И нельзя хамить тем людям, которые стоят на блокпостах, на которых они могут погибнуть. Если вас попросили документы открыть багажник, не надо умничать. Откройте, пожалуйста, ваш багажник, предъявите все, что у вас есть. Потому что, извините, у вас на лбу не написано, что вы честный человек. Поэтому я прошу, давайте не разобщать общество и правоохранительные органы. Давайте объединяться в этой страшной борьбе с терроризмом. Пожалуйста, предъявляйте ваши документы. Не умничайте, передавать в руки или нет. Открывайте, пожалуйста, ваши машины, предъявляйте все, что у вас есть, для того, чтобы на территории Украины попал минимум оружия, взрывчатки и так далее. И я сегодня говорил с Александром Ильичем Турчиновым и предложил вариант. Извините, сейчас везется уголь, так или иначе, с территории ДНР. 40-тонные машины. Что в них можно провести? Где тонну взрывчатки можно провести в каждой. Я предложил каждую машину устраивать станции перегрузки. Хотите везти из ДНР уголь, продавать его в Украину, пока у нас есть в этом необходимость? Давайте перегружать, просеивать каждую машину, чтобы ничего, ни оружие, ни взрывчатка не попадало сюда. Александр Пусховар. Я хотел задать такой вопрос. В зоне АТО я тоже туда недавно вернулся, и там есть такая еще особенность. Это территория, которая контролируется Украиной, практически никак не контролируются эти территории информационно. В этих территориях нет украинских СМИ, в этих территориях в основном российская информация идет. Даже в одной воинской части, где мы были, там рассказывали ребята, что у нас даже телеканал СТВ, который у нас есть, иногда перебивается «Россия-24» и, в общем-то, идет на этой частоте «Россия-24». Скажите, почему невозможно в этой части, если не телевизионный пул, то, может быть, печатный или каким-нибудь другим образом информировать, давать людям информацию, потому что там в голове такой телевизор страшный. Это первая часть и вторая часть. Как вы будете в дальнейшем, когда весь этот ужас, кошмар закончится, когда эта территория снова вернутся полностью под украинскую юрисдикцию, как вы будете работать с тем человеческим материалом, особенности с правоохранительными органами, которые там остались и которых нужно будет как-то заменять? Значит, давайте начнем с последнего вопроса. Все те милиционеры, которые не выполнили приказ министра и по состоянию на 1 июля не выехали с территории, занятой террористами, они автоматически были уволены. А по тем, по кому есть информация, что они совершают преступление или перешли на сторону предателей Украины, по ним заводятся оперативно-розыскные дела, объявляются в розыск, и они будут преступниками или изгоями. Поэтому по этому вопросу позиция очень жесткая. И я хотел бы сказать, что не надо называть, знаете, так, человеческий материал. Это граждане Украины, заблудшие души, которых 20 лет пичкали российской пропагандой с разрешения всех предыдущих президентов, всех составов Верховной Рады, которые давали показывать нашей стране в Крыму, в Донбассе российские телеканалы с фильмами, которые унижали Украину, в телевизионных передачах, в которых показывали, что такой страны, как Украина, нет. И все это терпели. Теперь, что касается информационной политики. Ну вот вы говорите, что ничего не делается, а я могу сказать, что мы вместе с Юрием Артеменко подготовили еще летом приказ совместный Национальной Рады по телевидению и радиовещанию и МВД, по которому все участковые по всей стране проверяли гостиницы, проверяли дома отдыха, рестораны, кафе, бары на предмет того, чтобы там были отключены российские телеканалы, которые шли через кабельное телевидение. То есть они в эфире были запрещены еще в начале лета, а по кабелю кто-то ловил спутниковые тарелки и раздавал. Например, был случай вопиющий, когда в киевском госпитале лежали раненые бойцы, они включали летом телевизор, и там они смотрели на Дмитрия Киселева, который называл их карателями. Так вот, я помню, что мы проводили совещание в октябре. На тот момент за 2 месяца было проверено больше 18 тысяч точек и на предмет того, чтобы исключить показ кабельных телеканалов. Если есть такая информация, пожалуйста, заходите на сайт Национальной Рады по телевидению и радиовещанию. Там есть электронная почта, пишите. В таком-то доме, в такой-то гостинице на территории Украины транслируется по кабельной сети какой-то российский телеканал. Будет немедленная реакция и Нацрады, и милиции. Все... Смотрите, если вы говорим о территориях, которые заняты террористами, то мы не в состоянии. Нет. Я говорю о территории, которая под контролем. На территории АТО, если есть случаи вещания в кабеле телеканалов российских, они немедленно исключаются.
немедленно. Что касается информационной борьбы с противником. Когда в декабре месяце стал вопрос о том, что будет создано Министерство информационной политики и пропаганды, я лично об этом первый написал в Фейсбуке, полился ушат грязи на меня, на Юрия Стыця, на всех, кто имел к этому отношение. И заявляли, что это не нужно, зачем это надо, это будет Министерство правды и так далее, и так далее. А вот как раз ваш вопрос, потому что нужно. Потому что когда против нас воюет российская информационно-пропагандистская машина, которая тратит миллиарды долларов на войну с Украины во всем мире, извините, только одним волонтерством, только одним написанием постов в Фейсбуке не справишься. И поэтому сейчас Министерство информации и пропаганды готовит проект спутникового телеканала, который будет вещать на весь мир и на Россию. Информации и пропаганды? Ой, информации, прошу прощения. Информационной политики, да. Информационной политики. Ну, а я хочу сказать, ну, а что здесь плохого? Нам надо Россию взрывать изнутри. Нам нужно россиянам рассказывать правду. Вот сегодня я ехал из Харькова в Киев, и я час по телефону давал интервью российское радио «Свобода» на всю Россию. Я хочу сказать, чтобы мне было приятно слышать, что в эфир звонили как ватники, так и звонили несколько людей, россиян, которые, во-первых, признали, что да, таки наши россияне воюют в Донбассе, и нам за это стыдно. А один, извините, ватник позвонил и говорит, а что вы сопротивляетесь? Вы маленькая страна, мы больше, у нас ядерное оружие. Я сказал, ты знаешь, друг, у нас даже перепалка за это в первом эфире. А зачем 300 спартанцев стояли в Фермопильском проходе против миллионной армии Ксеркса? Они стояли для того, чтобы греки в Греции подготовились и дали отпор. И за эти три дня, пока спартанцы, 300 спартанцев стояли, Греция подготовилась и дала в зубы огромной персидской армии. Хотя Персия была в 20 раз больше, чем Греция. Господин Геращенко, вот ваши слова о том, что нам нужно взрывать Россию изнутри, вызывают у меня сомнения. Мне кажется, нам в самую первую очередь надо Украину скреплять изнутри. И в связи с этим, и Олег, вопрос Олега мне подсказал, очень личный у меня будет вопрос под личным впечатлением. Я вчера разговаривал с двумя жителями города Счастье. И они мне рассказывали о том, как несколько месяцев они живут практически под обстрелом с двух сторон. И эти люди, у меня нет пока возможности проверить или опровергнуть их, подтвердить или опровергнуть их заявление, но это то, что они говорят. Они говорят, мы понимаем, почему по нам стреляют с той стороны, но почему по нам стреляют наши. И вот это, знаете, люди, которые говорят... По нам стреляют наши, это очень показательно и ценно, на мой взгляд. Так вот, такие мы заявления или подобные слышим часто. Насколько наши правоохранительные органы готовы расследовать их и возбуждать дела по фактам правонарушений, если они выявляются со стороны украинских сил? Вы знаете, вот я вам хочу задать один вопрос. Я сейчас не буду называть время и место, но летом имел место случай, когда пилот украинского самолета получил задачу уничтожить штаб террориста в одном городе. И когда он зашел на боевой курс, по нему началась стрельба из установок ЗУ-23-2. И он сделал одно легкое движение рукой для того, чтобы уйти от пуль, которые летели в него. И нажал на кнопку. Это привело к негативным последствиям. Не хочу здесь, значит, давать повод для пропаганды и так далее. Что делать с этим пилотом? Его нужно судить, потому что он ушел от вражеской трассы. А я считаю, что нужно судить Путина и всю клику. Потому что за каждую жертву, в том числе жертву, которая погибла из-за случайности со стороны Украины, виноват Путин. Именно он пришел к нам, начал забирать наш Крым, начал забирать у нас Донбасс и начал устраивать здесь сами знаете что. Поэтому я еще раз хочу сказать следующее. Наши солдаты... воюют за нашу страну. И если бывают какие-то случаи неприятные, это война. Виновен в разжигании войны тот, кто ее разжег. Извините, тогда давайте обвиним советских солдат и американских летчиков в бомбежке немецких городов. Не мы пришли в Россию забирать у России территорию, а они пришли к нам. Поэтому я еще раз повторяю, во всей этой войне виноват Владимир Путин. И точка. Я дякую Антону Геращенку, народному депутату із фракції «Народний фронт». І тепер експерти у студії «Свободи слова» підіб'ють підсумки дискусії в режимі «Бліцу». Олег Саакян. Передача починалась по тематике «Русский мир» или «Русская война». Мне кажется, то, что в принципе всем уже очевидно, то, что здесь не может быть вот этого союза «или». Здесь есть знак равенства. Ведь русский мир на сегодняшний день, по-моему, убедился весь мир и Украина. И, к сожалению, на примере Украины, что это и есть российская война, российская агрессия.
На сегодняшний день мы стоим, как и стояли раньше, фортпостом для всей Европы. Мир вместе с нами. Нам остается лишь только держаться, бороться и ожидать внутренних процессов в России, возможно. В любом случае, идти до победного конца. 23 года Украина жила в мире. И вот тут как раз показательно, что война к нам пришла лишь только с появлением русского мира. Поэтому консолидируемся, держимся и боремся за нашу свободу, за нашу волю и суверенитет. Денис Попович! Я хочу просто продолжить мнение коллеги, потому что тут были результаты опроса о том, что 82% опасаются широкомасштабной войны. Да, опасения такие есть. Да, вероятность такая существует. Но я все же надеюсь на то, что те меры, которые были предприняты в плане военной подготовки, концентрация вооруженных сил Украины, волонтерское движение, поставки оружия и так далее, подготовка наших бойцов, они заставят Путина 100 раз подумать, прежде чем эту войну развязать. Василь Самохвалов. Опять же, апеллируя к этим 82%, которые считали, что война с Россией невозможна, хочется сказать, что государство сейчас должно заняться снижением градуса истерики в обществе. Это, наверное, первоочередная информационная задача. Всякими возможными методами снижать истерику, успокаивать население. Вот. И это спокойствие может прийти только если власть будет абсолютно чиста в своих действиях, в своих шагах, если она будет все не только объяснять, но еще не давать поводов для какого-то рода подозрений в коррупции либо в какой-то нечестной игре. Александр Пасхова. Я хотел сказать о том, что, возможно, если все-таки есть люди, которые нас сейчас слышат, видят, возможно, на территории, которые находятся в зоне АТО, а и то еще, может быть, даже в территории, которая оккупирована сейчас, я хочу сказать о том, что нужно, чтобы и власть, общественность, то, что идут волонтеры, максимально больше общаться и посылать в ту часть нашей страны позитивные месседжи. Месседжи того, что никто не хочет этой войны, что все хотят жить в мире. Я параллельно хочу, возможно, извиниться за то, что я, возможно, применил такую формулировку, как «человеческий материал». И имею в виду лишь только тот человеческий фактор, который, может быть, там есть. И хочу сказать о том, что сейчас очень важно помочь наладить диалог с мирным населением, которое там есть. Люди дезориентированы, и очень важно, чтобы власть обязательно сообщила им о том, какое оно видит будущее для этих людей. И чтобы сообщила о том, что мы никого не считаем там идиотами, врагами и сволочами. Исключительно сейчас должен быть мирный тон с нашими гражданами там. Я не говорю за криминал, бандитов и Путина, топ-негодяи. Володимир Горбач. Останні 4 місяці ми вжили не тільки в умовах гібридної або брудної війни, а ще і в умовах гібридного або брудного перемир'я. Ми втрачали людей, були обстріли, але все-таки були більш-менш спокійні, бо не чекали великих повномасштабних бойових дій і якихось нових інтервенцій на територію нашої країни. Зараз критичний дуже момент, коли такі можливості, такі опції в розвитку війни з'явилися знову. І ці 82% вони неспроста так думають. Але справа в тому, що ми не повинні не лише недооцінювати свого противника, але й переоцінювати також його не слід. Російський диктатор Путін зараз змушений виконувати чи досягати двох протилежних взаємовиключних цілей. З одного боку, йому потрібно вийти з міжнародних санкцій, врятувати російську економіку і стабільність і свою владу в Росії. З іншого боку, йому потрібно знищити Україну, бо він поставив собі таку задачу і буде до кінця робити все, що від нього залежить, щоб це зробити. Вирішуючи одну задачу, наприклад, виходячи з-під санкцій, він посилює Україну. Руйнуючи Україну, вторгаючись далі в наш простір, він посилює санкції. І так він все одно програє. Тому він нас розхитує, йому залишається лише балансувати, щоб і чекати, поки або ми, або Європейський Союз, або Сполучені Штати, умовно Захід, зробимо якісь стратегічні помилки. Нам не потрібно цей час робити
помилок. А для цього не потрібно робити необдуманих кроків, не потрібно розпалювати внутрішній розбрат, внутрішні чвари, внутрішні конфлікти. Потрібно демонструвати єдність, згуртованість і послідовність нашої позиції, показувати Заходу свою передбачуваність і послідовність своїх дій. Тому що лише спираючись на ресурси, які ми можемо отримати тільки на Заході, ми зможемо виграти оце довге ресурсне протистояння з агресором. Іван Якубець. Ведення війни – це одне із найскладніших державних дій по осуществленню управління обществом. І дуже опасно в ході ведення війни займатися бравадою, шапкозакидательством, а тим більше вопросами зазнайства і чванства. Поэтому хочется призвать всех тех, кто у нас принимает участие в управлении государством и в ходе подготовки и ведения военных действий, чтобы эти люди, прежде всего руководители, стали на реальных оценках событий и принимали решения, которые приведут к успеху наших действий, для того, чтобы общество было спокойно и уверено в том, что власть соответствует тому положению, времени и месту. Володимир Фесенко. Сьогоднішня дискусія показала, що насправді нам треба поєднувати декілька фронтів протистояння з нашим противником. От казали сьогодні, що є декілька фронтів. Да. Є фронт військовий, воєнний фронт на сході України, і про це йшлося на початку передачі. Є фронт дипломатичний, про що ми теж сьогодні казали, і не можна недооцінювати цей фронт. Це дуже важлива ділянка боротьби проти війни і проти агресора. Є фронт внутрішній, але тут я би звернув увагу, що цей фронт насправді він поділяється. Є фронт інформаційної війни, яка дуже важлива. Це інформування людей, які там проживають, інформування населення, щоб не боялися, не панікували, а гуртувалися. Да. Є фронт законодавчий. І отут єдина порада нашим політикам, нашим депутатам, щоб менш воювали між собою. Конкурували, так, це потрібно, але менш воювали між собою, а більше спільно працювали на спільну перемогу. Петро Шуклінов. В первую очередь мне бы хотелось сказать, что, как известно, в ближайшее время начнется мобилизация. И я, как военный корреспондент, большую часть времени провожу на передовой с парнями. Что я хочу сказать? Я обращаюсь ко всем настоящим украинским патриотам, кто пока еще находится в тылу. В первую очередь тем, у кого есть военное образование или боевой опыт. Парням на передовой нужна наша помощь. Мы должны взять оружие и защитить наш дом. Другого выбора и выхода у нас просто нету. Спасибо. Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання, чи є можливою, чи є загроза повномасштабної війни з Росією. 82% глядачів у студії вважають є, це була червона крива, 18% вважають немає, а це була синя крива. А от опитування в інтернеті тих, хто дивився нашу програму і дивиться досі у режимі онлайн, дало суттєво різні, інші показники. Загроза є, вважають 50,2 серед тих, хто взяв участь в опитуванні. Загрози немає, вважають 49,8 тих, хто взяв участь у опитуванні. Зараз ми дізнаємось, які висловлювання у цій студії об'єднали людей із протилежними настроями. Мы не видим от вас, от украинцев, я говорю как от них к нам, от вас, от украинцев, достаточно явных доказательств военной агрессии России, присутствия российских войск, нарушения России как, России как участника конфликта, нарушения ею Минских соглашений и так далее. Это говорит о том, что Министерство иностранных дел действительно не дорабатывает, потому что об этом говорят дипломаты западные. Перше об'єднання викликали слова Борислава Берези, народного депутата позафракційного. Друге об'єднання. Возможно, сейчас нужно срочно собирать подписи за досрочный созыв парламента,
принимать какие-то заявления в адрес России, в адрес международного сообщества? Или вот это нормально, что, собственно, депутаты сейчас кто-то отдыхает, кто-то куда-то уехал, кто-то чем-то занимается, а парламент не работает? То есть я понимаю, что нужно там встречаться с избирателями, нужно проводить заседания комитетов, но ситуация в стране такова, что парламента сейчас нету, а вторжение сейчас происходит. Об'єднання аудиторії спричинили також слова Петра Шуклінова, кореспондента інтернет-видання «Ліга.нет». Третє об'єднання. Вийшло так, що в Україні є гастарбайтери в власній країні. Розумієте? Ну ці ж люди не винуваті, що вони залишилися там, що в них є сім'ї і що їм треба готувати, що вони не можуть отримувати пенсії. Друге питання, яке треба вирішувати, і якщо ми його не вирішимо, ми подаримо живу силу, я про це відповідально говорю, терористам, які спонсоруються Російською Федерацією. Це питання внутрішньопереміщених осіб. Об'єднав аудиторію Григорій Немиря, народний депутат, фракція «Батьківщина», четверте об'єднання. По нашим даним, погибло порядка 300 террористів за останню неділю в результаті мощних контрударів артилерійських, як під аеропортом, так і під Горловкою, так і під Комсомольськом, так і в районі, так сказати, під Волновахою. Уничтожено значительне кількість непосредственно російських військових, їх командні пункти ударами нашої артилерії. Я хочу сказати, що за останню неділю, і вже об цьому було об'явлено публічно, це не військова тайна, запущен ситуаційний центр по управлінню нашої армії, сучасний, по приміру, країн НАТО. І четверте об'єднання спричинили слова Антона Геращенка, народного депутата із фракції «Народний фронт». Це всі об'єднання, які ми зараз зафіксували. А я ще пригадую слова Олега Саакяна, який сказав, будемо боротися до переможного кінця. Спробуємо боротися так, щоб цей переможний кінець перетворився на переможний початок. На цьому програма «Свобода слова» сьогодні добігає кінця. Я дякую учасникам, дякую глядачам у студії при телевізорах. Наступна зустріч в ефірі 26 січня о 21:30. На все добре.